Комісія, будь ласка, рішення комісії. Значить, на нашому засіданні з приводу ситуації, що склалася, вирішили наступне, що відповідно до 53 статті обов'язкова участь у виконавчому комітеті, значить, крім міського голови, секретаря міської ради. Участь інших осіб передбачена частиною 3 статті 51 закону України про місцеве самоврядування, значить, затверджується міською радою за пропозицією Світловодського міського голови. З приводу, хто може там бути членом виконкому, то на думку нашої комісії колегіальної, те, що заступники міського голови та керуючі справами прописано таким чином, що можуть як входити, так і не входити до складу виконавчого комітету. Дякую, почули вас. Моє бачення для користі роботи виконавчого комітету заступники там повинні бути обов'язково. Вони знають питання, вони вивчають їх, вони готовлять, вони впливають на ситуацію в нашому місті. Будь ласка, хто наступний? А кого немає? Шаповала? Зараз визначимося, хто наступний. Мені підказують, що по процедурі ми вже проголосували і нема необхідності. Будь ласка, по виконавчому комітету, які пропозиції? Депутат Тищенко, прошу. Так ми будемо повертатись до моєї пропозиції з урахуванням висновків комісії профільної? Пропозиція виключити заступників? Якщо я пропоную ввести ще двох членів громадської організації ветеранів АТО замість заступників міського голови. Ну, я вашу пропозицію почув, але я таку пропозицію не винесу. Це буде не на користь міської громади. Це ваше право. Це моє право, так. Депутат Степанець, прошу. Я пропоную мою пропозицію поставити на голосування. Виключити із складу Сапільняка. Я б обоснував її чому. Надійшла пропозиція. Це перше. Друге, я все-таки колег пропоную, не доводить до абсурду. Давайте повиключаємо заступників, давайте оставимо там тільки голову секретаря. Ми що, створюємо ще один виборчий орган? Давайте йти нормально по закону. В законі все класно прописано. Кругом працює, а ми хочемо якогось виключення. Я поясню свою позицію з приводу заступників. Сесійне засідання проводиться не менше, ніж один раз на 3 місяці, а земельних питань щомісячно. Сесія збирається по земельним питанням один раз на місяць. Виконавчий комітет збирається кожної неділі. І там є оперативні питання, які треба оперативно вирішувати. Заступники працюють кожен день в виконкомі, вони в темі, вони знають питання. І вони приходять на виконавчий комітет уже підготовлені по всім питанням. Якщо ми підемо зараз по цьому шляху, виключити заступників, то ми будемо тоді мати такий виконком, як сьогодні сесію. І будемо сидіти по 8 годин на виконкомі, не вирішуючи питання. Громада цього хоче? Це залежить від партії. Прошу, Оксана Івановна. Значить, я хочу зауважити, що за своїми посадовими обов'язками заступники міського голови готують питання до виконавчого комітету і вносять таких в порядок денний. Але в даному випадку права голоса вони не будуть мати. Голосувати будуть представники організації громадської ветеранів АТО. Це ваша позиція, я вдячний вам за вашу позицію. І ще хочу зауважити, що якщо пан Степанець виносить пропозицію за Спільняка, то чому не ставилась пропозиція по Медведєву? Ну то це ж
міського голови якраз повноваження виносити чи не виносити. Особисто по прізвищам. Я зараз слухаю думку кожного. Прошу. Я хочу, у нас вже було дві перерви, наверное, може хтось забувся, міський голова теж. Але ми вже проголосували одну із пропозицій мою, і ми повернулися до неї і проголосували в цілому за 19 голосами депутатів про включення у керуючі справи представників ветеранської організації АТО, зміну Медведєва на прізвище одного із цих. Дивіться, в записі 19 голосів ми вже набрали. Виключення Медведєва я не виносив на голосування. Давайте ще раз я повторюся, я мушу ще раз пропозицію, щоб ми не маринували хлопців, не робили їх заручниками, і хтось займав маніпуляціями. Я вас прошу, Валентин Валентинович, поставте на голосування ще один раз мою пропозицію. Виводимо Медведєва, додаємо за посадою те, що казали мої колеги, керуючи справами саме за громадським об'єднанням ветеранів АТО, і додаємо за... Ми проголосували, які пакети? Давайте ще раз вернемося і проголосуємо. І поставимо крапку в цьому питанні. Я вас почув. Якщо партія УКРОП подасть виведення Медведєва з складу виконкому, я, може, подумаю, винесу цю пропозицію. Від партії я не почув цієї пропозиції. Персонально по Медведєву. Це вже повноваження міського голови. Виключно. А міський голова не хоче піти на компроміси? Громада не хоче ходити на компроміси. Прошу, депутат Малецький. Я ще раз хочу нагадати і хлопцям, ті, що зараз дійсно тут заручниками є, що наша політична партія, сила, громадський рух «Народний контроль» пішла на компроміс. Тим самим показала якраз приклад вам це зробити. А ви зараз десь, як кажуть так, прячетесь під ковдрою і щось кажете, ми якщо подамо, то тоді приймемо рішення. Або, як ви кажете конкретно, мені треба подумати. У нас дві перерви. Вже треба було визначитись. Ще раз зазначу, наша політична сила, наша політична партія, наша конкретна фракція прийняла компромісне рішення. У нас була зовсім інша пропозиція. Ми пішли на поступки і дійсно запропонували вашу пропозицію. То чому зараз ви не хочете висунути ще пропозицію замість того чоловіка, який знаходиться у нас член виконкому в Кіровограді, і не представляє, і або не так, скажімо, не так часто з'являється на виконком, щоб представити повноцінно нашу громаду. Візьміть одного члена від громадської організації ветеранів АТО, і хай він буде від вашої політичної сили. Таким самим чином ви покажете, що ви на їхньому боці. Я не бачу ніяких проблем. Депутат Москаленко. Пропозиція остається і та, що поставили на голосування. Ставте її. Москаленко Андрій. Я трошки пізнився. Я так не зрозумів. Зараз у хлопців вимога, як я розумію, ще двох чоловік, так? Тому що два вже, в принципі, є у них, і ще два. Ну, це дуже просто. Зараз була така пропозиція, поставити на голосування і двох свісти виконком. І на цьому вже це все закінчиться. В чому проблема? Хай будуть ті два хлопці в цьому виконкомі. Що вони вам так мішають? Так давайте підемо. Так Медведєв, це, вибачте, УКРОПу, це не до мене. Смотрите, зараз ставте на голосування по двом прізвищам, вон хлопці хай називають, і ми проголосуємо. І підемо далі. У кого є якісь питання до цих хлопців, хай зададуть. А то ми зараз не вибираємо цих хлопців на цю посаду, а якісь політичні ігри граємо. У вас до цих хлопців є питання? Запитайте. Якщо вони нормальні хлопці, давайте, щоб вони вже щоб були в виконкомі. Давайте проголосуємо за це. Сап'яно, прошу. Я не маю права ставити акцент на прізвищах, але б дійсно було цілком логічно, що висловилась більшість депутатів про те, що представник політичної сили, який балотувався на виборах, від політичної партії УКРОП Віталій Миколаївич Стеблина мог би перемогти на виборах, але оскільки він тоді був на передовій, він захищав нашу державу і трішечки не добрав голосів, щоб стати депутатом. Це є факт, це факт незаперечний. Але політична сила УКРОП висунула чомусь представника міста Кропивницького, який дійсно
не тільки не на всі виконкоми прибуває, а не знає про проблеми міста. Мені б, як члену виконавчого комітету, не хотілося б мати і далі представника тієї політичної сили, але це знову ж вибір їхній. Було б цілком логічно, якби пропонував фракція «Укроп» і міський голова, як члена єдиної команди Віталія Миколаївича Стеблину, то, я думаю, і знайшлась підтримка в голосах. Але тут чомусь не потрібно вирішити питання, а потрібно створити якийсь хаос і бурю. Жодних нема питань і протиріч. Якщо є бажання, можна рішати. Які пропозиції ще? Що на голосування ставити? Це мої повноваження виносити пропозиції. Ко? Я вже надоїла. Я по 8 разів вам повторювати не буде. Не буду. Я пропонував, що якщо ви хочете 4 хлопця, добре. Ми запропонували, але тоді вибачте всіх 4. А то вибачте, у нас виходить так. Одна політична сила якась чомусь не така, що тільки ви до претензії представника УКРОПа в виконавчому комітеті. Давайте подивимося на інших представників, про тих, про кого Степанець озвучував і так далі. Звідки ви? Якщо він до вас не приходить в гості, це не значить, що він не є, не проблема міста не цікавиться. Вибачте. Незаперечний факт, шановний, це те, що ви були менше, ніж на половині сесії, згідно того, що затвердила. Да. Оце незаперечний факт, пан Тетяніченко. Депутат Степанець, прошу. Що за маніпуляції? От подивіться уважно. От виключте, будь ласка, його, і тоді ми проголосуємо. Давайте просто додамо 2 і все. Це перше. Друге, якщо вже на те діло пішло, я проти того, щоб у нас там були корупціонери. Там є корупціонер. Я за те, щоб його виключили. Да? В чому? Сапільняк. Вам зачитати зараз це все? А як він має право нашу трогати партію? Чого він пропонує нам? Чого? Ну він же не укроп. Він від партії пенсіонерів. Надійшла пропозиція від депутата Москаленка додати 2 представників організації АТО до членів виконавчого комітету. Таким чином, нам треба проголосувати за збільшення кількості членів виконавчого комітету, а потім персонально по прізвищу. Я правильно сформував вашу пропозицію? Хто за те, щоб кількість членів виконавчого комітету збільшити на 2 одиниці? Хто за, прошу голосувати. Та це не я ставлю, це подав депутат. Тому що персонально по прізвищам – це мої повноваження. Депутат Молчанов, прошу. Шановний міський голова, ви вже ставили 3 рази на голосування цю пропозицію, вона не проходить. Зараз виконавчий комітет сформований, пропозиції, кандидатури є. Це 2 людини, одна по-любому буде на наступну сесію, одна є вже. Чого вам не вистачає? Всі несуть за себе свою політичну відповідальність. Якщо є рішення суду по Сопільняку, Батьківщина нестиме відповідальність. Все добре, все чудово. Ставте на голосування в цілому, і ми проголосуємо за цей склад. Все. І ми будемо далі сесію так з хлопцями вести, чи як? Влаштовує це громадську організацію, чи ні? Запитайте, будь ласка. Це ж їхні вимоги. Як хочуть. У мене? Можуть постоять, можуть посидіть. Ай, які красавці, а?
Потому что два мало. Два человека мало буде в виконкомі. Депутат Малецький. Шановні хлопці, я хочу вам просто сказати, як буде. Якщо ви зараз подаєте 4 і настаюєте на цьому, то завтра нема гарантії, що завтра прийде 25 чи 30 громадських організацій і також будуть запрошувати своїх представників, щоб вони теж були в якомусь чином ущемлені представництво мати в виконкомі, бо вони теж впливають і переживають за місто. Розумієте? Ні, ну дайте, я просто кажу, дивіться, ми зараз вже прийняли рішення, у вас два члени виконкому будуть, у вас два представники. Замість 4. Я ще раз скажу, це компроміс. Наша конкретна політична сила пішла на компроміс і запропоновану вашу пропозицію прийняла від нашої політичної сили. Ми будемо саме з вами нести відповідальність за цю людину. Розумієте? І зараз я ще раз скажу, нагадаю вам, що ваша громадська організація, це дякуючи вам, що ви дійсно переймаєте з містом. Ну, гарантії ніхто не дає, що буде декілька, а у нас їх більше сотні, да? Прийдуть, і ми будемо виконком прийняти, ну, тут проводити, розумієте? От в чому прецедент. Тому я, ну, дійсно, пропозиція нормальна, якщо дійсно у вас серед цих представників, члени виконкому, є пропозиція від УКРОПу. Я ніяких питань не бачу. Якщо не з'являється на виконком представник від УКРОПу, то що, ну, просто фізично, просто він не приїжджає з Кіровограда. Які проблеми? Я не бачу ніяких проблем. І у вас вже буде 3 представника в виконкомі. Це більше, ніж у інших громадських організацій. Я вам зазначу, ні одної громадської організації нема представників у виконкомі. Ні одної. Ні, хлопці, я як ніхто вас підтримую, розумію, розумієте? Я ще раз скажу, наша політична сила погодилась і прийняла вашу пропозицію. До нас ніяких питань. Ми пропонуємо компроміс. Таким чином показали приклад, давайте може її якось на компроміс іти. Я просто кажу, як може трапитись. А зараз ми розтлумачимо це питання. У нас остання сесія теж 5 годин засідали по складу виконкому. Будемо повертатися кожну сесію, розумієте? Заручниками є ви, ну і в якимось чином ми. Давайте просто підемо на компроміс. Є 2 пропозиції. Одна, замість Медведєва ввести Стеблину. Я правильно розумію, так? Ну, і я думаю, проголосують одноголосно. От подивитесь, це моя думка, що одноголосно підтримують цю пропозицію. І у вас буде 3-й чоловік у виконкомі. Це нормально. Депутат хочу додати, тут бажання одної людини. Голова повинен просто поставити це на голосування. Я перепрошую. Квотний принцип формування виконавчого комітету. На початку каденції і депутатів, і міського голови. Якщо партія УКРОП винесе таку пропозицію, я її розгляну. А інші політичні сили не мають ні морального, ні юридичного права виносити це питання. Прошу, Андрій Васильович. Я хотів сказати, що то, що ви зараз пропонуєте, що от вас ще 2 кандидати, це ваше право, як і право всіх остальних. І мені дуже сподобалось, як казав ваш атошник, що дійсно ви більше всіх заслуговуєте на це право. Тому що ви зброєю в руках захищали нашу батьківщину. І я взагалі не розумію, 2 чоловіки, вони що просять, щоб роту ввели сюди, чи в полк? 2 чоловіка додайте, що тут такого? І ходіть самі на виконком і сидіть і слухайте, як вони працюють. А потім самі скажете, гарно чи не гарно. В чому проблема, я взагалі не розумію. Ну тут починає козні, починає і проста маніпуляція. Розумієте, виламування рук. Давайте той партії виламаємо руки і протягнемо щось. І чи той партії. Тут всього лиш, нам треба підняти руку і ви 2 зайдете. Хочете, ми можемо підняти і 10, щоб зайшло. Розумієте? Які претензії до Стеблини, скажіть, у вас? У мене претензії до депутатів. Тому що як кричать ми патріоти, так перші біжуть. А як руку підняти, щоб патріоти зайшли в виконком, так нікого нема. Тому що зараз політичні ігри почались. От і все. І хлопці втягують ці політичні ігри. Все. Свобода. От свобода. Звісно, свобода втягує.
Депутат Степанець. Про претензії. А чого ви нам розказуєте, кого нам міняти? Чого ви в наші внутріпартійні діла вмішуєтесь? Я довіряю цьому чоловіку. Чого ви до мене вмішуєтесь в мої партійні діла? Я в ваші вмішуюсь? Ні. Не вмішуйтесь ви. Якщо ви патріоти, то я теж можу, от як мій колега з партії пенсіонерів запропонував вам ще одну кандидатуру. Давайте його поміняємо. Депутат Малецький. Ніхто не вмішується в ваші партійні рішення. Ми пропонуємо просто людей почути все, що ми кажемо. Хлопці, я ще раз зазначу, прийняти можна які хочеш рішення. Треба просто ефективно працювати. І для ефективної праці ми пропонуємо розглянути питання якраз той чоловік, який не знаходиться на всіх виконкомах просто. Це ваше рішення, дійсно, це виключно ваше рішення. Я просто для чого це озвучую, щоб ви бачили, як вони реагують на ситуацію. Наша політична партія, Народний контроль, відреагувала. У нас була своя пропозиція від багатодітної мами. Ми погодилися і пішли на ваші пропозиції, розумієте? Пішли на ці пропозиції. А тут ми пропонуємо якраз компроміс, якщо ви дійсно хочете настаювати на тому, щоб у вас більше представництва було. Я зазначив одну сторону, що це може викликати прецедент, а друга сторона – це рішення якраз конкретної політичної партії. Все. Репліка. Я розумію. Депутат Степанець, прошу. Ми теж пішли на компроміс. Ми пропонуємо додати дві особи до виконкому. Це перше. Друге, давайте проведемо іншого корупціонера, приберемо. Чого ви не хочете чути те, що я кажу? Ніхто мене не чує. Так, тобто ви за корупцію. Ви за корупцію. Ви почули, да? Так обирайте цих двох. І хай наші люди заходять, будь ласка. Що ми тут вже стоїмо, я не знаю, вже п'ятий час, дійсно п'ятий час. І ви нічого не можете рішити. Є два чоловіка, які предлагають з однієї сторони, є предложення з другої сторони. Так уберіть, будь ласка. Хто там той корупціонер? Ну так скажіть, определіться. А то ви друг на друга кажете, у вас такі проблеми, у вас такі проблеми. Той корупціонер, той непонятно де. Якщо вам надо, давайте проведемо. Все ж тут все просто. А якщо я бачу тут коса на камінь. Ви пропонуєте додати кількість на два чоловіка додати в виконком. Другі не залишаються. Ситуація залежить зараз тільки від вас. Ви головуючі на засіданні, ви маєте право ставити пропозиції на голосування, маєте право не ставити. Залежить зараз тільки від вас, від вашої особистої позиції. Як ви вважаєте? Я хочу на цьому наголосити, що саме від вас особисто зараз залежить ця ситуація. Дякую. Це прописано в законі про місцеве самоврядування. Я ще раз проговорю, що на початку нашої каденції була певна домовленість, що ми формуємо виконавчий комітет по квотам від кожної партії. Якщо ми зараз це ламаємо, давайте поламаємо тоді. На прошлій сесії ми сиділи з 10 ранку до 17 вечора, поки пройшли певну процедуру. Перше питання формування виконкому. Я тоді пропонував завести підприємців, лікарів, освітян, щоб не по партійним квотам, щоб не було негативу на вашій партії. Ну, не вдалося тоді відстояти свою позицію. На жаль, чи на щастя, не знаю. Час покаже. Депутат Москаленко, прошу. У нас теж нема від нашої фракції представника в виконкомі. Як уж так пішло, то давайте от від нашої фракції ми пропонуємо, наприклад, Котова Семена Семеновича. А у нас є фракція, ми такі ж депутати, як і ви. І люди голосували так за нас. То давайте від нас буде, наприклад, Котов Семен Семенович. Давайте проголосуємо. Надійшла пропозиція ввести до виконавчого комітету Світловодської міської ради Котова. Хто за, прошу голосувати. Яким через збільшення?
Якщо ви створювали за квотним принципом, то фракція «Громадський рух», зокрема Москаленка, не має права вводити своїх представників, тому що вони не представляють жодну політичну силу. У них є фракція. Вони тушки і зрадники. Шановні депутати, може ми підемо на перевибори, а? Та розрулимо всю ситуацію? Так давайте зараз проголосуємо це рішення. Вносьте пропозицію. Це що, настільки так жорстко два чоловіка виконком поставить, що ви готові піти на перевибори, чи що? Ви не можете між собою розібратися, чи що? Скільки можна вже? Депутат Філоненко, прошу. Шановні воїни, річ у тім, що отакі концерти, як от зараз устраює міський голова, вони на кожній сесії. Він приводить, кого тільки не приводить, всіх от подряд, і питається зробити війну в місті Світловодськ. Він не патріот міста Світловодська, він хоче зробити війну. Тут, на місті, столкнути лбами друг з другом. Котова Сім'ян Сім'янович, я знаю 12 років. Про нього погано, нічого не можу сказати. Сім'ян Сім'янович, ви можете про мене щось погано сказати? Да. Нас сталкують лбами. Я за Котова. І я ставлю пропозицію. І ми можемо зараз це проголосувати. Замість двох заступників поставити два атошника. І нічого поганого тут не буде. Валентин Валентинович, чого ви не хочете цю пропозицію поставити на голосування? Міняємо з членів виконкома, заступника з ЖКХ, заступника з гуманітарних питань і вводимо Котова Сім'яна Сім'яновича і ще кого пропонуєте. Будь ласка, Стеблину. Які питання, Валентин Валентинович? Тому чого що ви? Я відповідаю за справи в місті. Валентин Валентинович, за справи в місті будете в іншому місті, знаєте, відповідати. За той тендер, який проведений. Шановні атовці, от я вам хочу сказати, в минулому році дорога, яка по миру була відремонтована в червні місяці. А тендер на її ремонт, знаєте, коли був проведений? В серпні. Як можна, міський голова проводить тендер на вже виконані роботи? І було втрачено 2,5 мільйона гривень. Я сьогодні по цій дорозі разом з міським головою їжу кожен день по цій дорозі. І там, де зроблений ремонт, уже ями. 5 місяців дорога не видержала. Як можна підтримувати дерибан бюджету міським головою? Тому цей баланс сил повинен бути. Звільніть двох заступників, чому ви боїтеся? Виведіть їх з клану виконкому, це не обов'язково. І введіть двох членів, учасників АТО. Валентин Валентинович, поставте на голосування, будь ласка, це рішення. І таких втрат бюджету я можу дуже багато привести. Це один із 2,5 мільйона гривень були втрачені, хлопці їх вложили, їх в июні втоптали в асфальт, тендер провели, а якщо тендер провели на виконані роботи, то вже заздалегідь було визначено, хто їх буде проводити, хто отримує кошти. Роботи зроблені, а лише в серпні виявили, хто. Підождіть. І зараз його немає, цього асфальта. Де він? Де гроші? Де? Як така робота може робитися? Так от, будь ласка, і ще два чоловіка виберіть виконком. Я вибираю. Два заступника. З нашої спілки. Два заступника. І ми будемо контролювати ці всі питання. Куди уходять гроші? Що робиться в місті? Які ремонтуються дороги? Отлично. От я ж хочу. Давайте. Бачу, що ви два чоловіка не так можете... Так тоді, будь ласка... коли ці гроші виділялися, були всі заступники. Скажіть, будь ласка, заступник може проти міського голови голосувати? Не може. Буде воровська схема, не воровська схема буде словами міського голови. Заступник ніколи не проголосує проти міського голови. Але незалежна людина завжди буде голосувати так, як совість йому каже. Дуже класно сказано, значить, при ньому пропали пароходи і Ленін. І ще корупціонер у виконкомі. Шановні колеги, я зараз більше звернуся до воїнів АТО, захисників України. Я думаю, що в 3 хвилини я вкладуся. Дивіться, член виконавчого комітету працює на громадських засадах на безоплатній основі і відвідує активно всі засідання і впливає на розвиток міста і контроль за нашою власністю. Що я, Андрій Васильович, не заважаю, хай послухають хлопці.
Бо я бачу, тільки виступає депутат, після того піднімає руку Андрій Васильович Москаленко і переводить на інші рельси. Добре. Да. Далі. Шановні захисники України, я нагадав про те, що у нас останнім часом почалися перипетії серйозні, тільки завдяки захисту ваших прав, я наголошую, захисту ваших прав і членів родин, які залишилися без батька і без їхнього годувальника. Що мається на увазі? Член виконавчого комітету, називаю Гайчук, член виконавчого комітету Удобний, Ручний, Медведєв, проголосували за виділення квартири працівнику міста Кропивницького, видно, там може сусіди, про лобійовий інтерес. І тільки завдяки нашій міській раді ми це рішення скасували. Одночасно, ви говорите про квартири, про житло, на другий день було виділено із бюджету 584 тисячі гривень на купівлю квартири вдови покійного Авраамчук. Це дуже знаково. Із-за того, що ми просимо вас дійсно не здаватися, і ваші 4 представника мають бути в виконавчому комітеті, чи замість цих заступників, які дійсно будуть залежні. Я там пробую, як представник ради, трошки пручатися. Інші представники, які незалежні і не підкуплені, і з вашою допомогою ми можемо вирішити питання розвитку міста. Питання ж правильне, правильно. Але чомусь сценарій побудований на те, щоб зробити тут дискомфорт, протистояння, якийсь хаос і не приймати рішення. І ви побачили, хто цей сценаріст. Дякую. Я так розумію, що я сценаріст чи ні? Да? Прочитаю вам одного вірша. От уже достало до живого. Наше время будет знаменито тем, что сотворило смеха ради. Новый вариант гермафродитов. Плотью мужики, а духом бляди. Депутат Гайчук, прошу. Сесії в Палаці культури мене звинувачували, що я захищаю свого чоловіка, коли було питання виконавчого комітету. Так ось, я зовсім не звинувачувала на той момент свого чоловіка. А зараз я вважаю, що тоді скасування, от це розгон виконкома того складу, це було тільки для того, щоб повністю паралізувати роботу виконавчої гілки влади в місті. І зараз пропозиції з виключення замісників – це вже прямі, це вже не намагання, це вже прямі кроки для того, щоб дискредитувати повністю роботу виконавчої служби. В виконкомі мають бути обов'язково замісники мера, обов'язково мають бути і начальники управлінь, а не, вибачте, ті особи, які керуються вручну. Дякую. Депутат Філоненко, прошу. У мене питання до Ірини Гайчук. Скажіть, будь ласка, а ким дискредитувати? Ким ви кажете, ми хочемо дискредитувати? Тим, що замість заступника будуть члени, учасники АТО? Ким дискредитувати? Відповісти на питання. Скажіть, будь ласка, ким дискредитувати? Якщо будуть замість заступників, будуть учасники АТО, хочете сказати, що дискредитують, буде нормальний баланс сил. Нормальний баланс сил буде. Так, як і хоче міський голова. Так ви голосуєте. На виділення коштів, на оцю кришу 2,5 мільйона гривень, а здання знаходиться не у власності Солодського виконкома. Да. Шановні депутати, будь ласка, слухайте сюди. Давайте оці перепалки між вами, хто де що і хто де як. Ви ставите для себе тут між собою, буде, як ми підемо отсюда. Давайте зараз будемо приймати це рішення, яке ми, блін, видвинули сюди на ваш розгляд. Будь ласка, приймайте рішення якесь. 5 годин ми тут сидимо, 2 чоловіка є, ще 2, ви можете оприділитися? Вношу пропозицію збільшити кількісний склад виконкому на 2 чоловік. Хто за, прошу голосувати. Щоб вирішити питання, яке просять атовці. Рішення не прийнято. Пояснюю, які будуть наслідки, якщо вивести заступників членів виконкому.
буде колапс виконавчої влади. Я на це не піду ніколи. Це мої повноваження, я просто інформую депутатів, що цей варіант і цей сценарій не пройде. Депутат Довгий, прошу. Хлопці, на фронті проще, да? Шановні воїни, ви, знаходячись тут, зрозуміли. Зрозуміли, яким чином іде маніпуляція. Зрозуміли, що кажуть на біле-чорне, на чорне-біле. Зрозуміли, що беруть, підтасовують якісь певні речі. Але питання не вирішується. Воно й не буде вирішуватися. І хочуть зробити таким деякі наші політики і деякі фахівці, як вони кажуть, права і всіх остальних речей, вони хочуть зробити все, щоб був як можна було більше хаосу в місті, щоб місто не розвивалося. Зразу не дають коштів, а потім кажуть, чого не проводили тендери. Не виділяють гроші на дороги, тоді кажуть, що дороги не годяться. Зразу кажуть, треба робити проїзди і криші, а потім кажуть, та як же ж можна в город заїхати. Тобто йде постоянна маніпуляція. І ті, хто це все бачить, ці все розуміють. Тому яким чином впливати, ви бачите, що дуже важко. Дійсно, будемо робити все для того, щоб побороти таку ситуацію в місті. І може і правильно ви кажете, і я повністю з цим згоден, і в мене пропозиція до міського голови, може дійсно поставити на голосування і перейти до того, до перевиборів, щоб дійсно з'ясувати, хто є хто, і щоб можна було зрозуміти, хто там тушки, хто тітушки, хто там ще якісь питання. Сформулюйте вашу пропозицію. Голосуємо за припинення повноважень депутатів і міського голови? Да. В зв'язку з тим, що ця міська рада не є дієвою і не робить нічого для користі міста. Надійшла пропозиція від депутата Довгого проголосувати за припинення повноважень депутатів Світловодської міської ради 7-го скликання і міського голови. Хто за, прошу голосувати. Депутат Кочурний. Знаєте, дійсно, я дивлюся, мені жалко вас, Саш, оцей душі. Валентин Валентинович, не робіть заручниками, давайте приймемо якесь рішення. Та я ж пропоную на 2 одиниці збільшити і проголосувати. А попередньому виступаючому, і щоб знали колеги, треба зробити перевірку в КП Добробуту і побачимо, куди використані нецільові кошти. Це він як директор комбінату Добробут. І побачимо, чим хто займається, і чого він пламінно так кричить тут. Депутат Філоненко. Валентин Валентинович, от без емоцій просто. 4 чоловіка від АТО вести виконком. Вам потрібно їх вести чи вести яким чином? Давайте введемо замість заступника. Прошу зараз поставити на голосування. Я цю пропозицію не поставлю. Попереджаю зразу. Ви боїтеся, що... Дуже боюсь, дуже. Що ви боїтеся? Дуже, особливо вас боюсь. Ви боїтеся учасників АТО? Я пропоную збільшити кількісний склад виконавчого комітету на 2 одиниці. Потім завести 2 хлопців. Все. Просто. Дуже просто все. Чому вона не підтримується депутатами? Свободи, пенсіонерів, Опоблоку. Ну, та просте рішення абсолютно. Збільшити кількісний склад на 2 одиниці. Перше рішення проголосоване, а друге проголосувати потім за прізвище. Все, крапка. Депутат Степура. Депутат обласної ради. Тут, хлопці, не всі знають, а як починалася взагалі розмова щодо включення в склад виконавчого комітету учасника бойових дій, тобто ветерана російсько-української війни. Ми на минулій сесії
це дуже жваво обговорювалося на той час, не знайшлися порозуміння, компроміси. Ну, тоді обговорювалася лише одна кандидатура. Тоді в товаристві, саме в спілкуванні з товариством військовим, я сказав, що ви поспілкуєтеся, виберіть кандидатуру, запропонуйте, але ж є аж дві вільні строчки у складі виконкома. Ну, поспілкувалися, вирішили чотири. Сьогодні вийшли на вулицю, кажу, от не з одним спілкувався, кажу, вас двоє влаштовує члени виконкома? Кажуть, ну, в принципі, якщо вони не будуть справлятися, ми попросимо ще двох включити. Кажу, без питань, то так можна зробити. Тобто при тому ж складі 16 осіб, які затверджені, кількісний, можна мати від вас двоє, а навіть уже сьогодні запропонували і ще варіанти троє. Трьох членів військового товариства спілки. Тобто є варіанти, є можливості. Ті можливості не хочуть розглядати. Тільки збільшити чисельність. Ну, я вам скажу так, якщо збільшити чисельність, то треба робити, ну, знову тоді, сідати, обговорювати інші спілки всеукраїнського рівня, обласного рівня. Мають можливість також представляти інтереси військового? Мають. Давайте їх тоді включати, давайте включимо волонтерів. Ну, я вже казав, тоді треба включати дійсно всіх, хто виявить бажання. Це не може бути формат, закрили, визначили і запропонували. Тому двоє сьогодні кандидатів можуть бути затверджені, це абсолютно нормально. Я знав, що на початку навіть обговорення двоє кандидатів можемо затвердити 100%. Це, керуючи справами, визначитись пізніше, нічого тут страшного нема. Можливо, з'явиться така кандидатура. Замість тих кандидатів, які, ну, замість тих членів виконкому, ну, які, я вважаю, в принципі, не мають права представляти інтереси громади. Це також ви можете зараз розвернутися і спитати, ми можемо запропонувати на, значить, на замість члена виконкома тої політичної сили, яка, ну, не представляє інтереси громади. І пускай міський голова вам дасть відповідь. Чому ви апелюєте до депутатів тільки? Чому ви не апелюєте до голови виконавчого комітету? Це ж голова виконавчого комітету. Він же, в принципі, формує, пропонує, узгоджує. Він, на ньому зав'язується вся політика. Я перепрошую, ви, ну, зараз... Валентин Валентинович. Почекайте, будь ласка. Я хочу прокоментувати статтю закону. Голова Ради подає на формування пропозиції, а не голова виконавчого комітету. Я голова кажу... виконавчого комітету кожен день вирішує питання по життєдіяльності міста. А от такі цирки, як раз в місяць проходять, то там якраз в цьому цирку приймає участь голова Ради. І я від цього маю дуже велике щастя. Я про те, що це питання вирішується. Просто його не хочуть вирішити. Ну, а хто не хоче вирішити? Переконайте хлопців, тільки ви їх переконаєте, вони подякують і підуть. Так чи я не розумію, хлопці? Та я виходив, спілкувався. Вони не кажуть принципово 5, 6, 7, їм потрібно 8. У них немає такого до кількісного складу. Їх, саме головне, цікаве що? Щоб їх інтереси представляли і захищали. А чи будуть ще захищати, це ще питання. Тому що я вам приводив приклад товариства, що в 2014 році обрали вже комбатів і від Айдару, і від Дніпра, там, Березу. Ну і що? Дуже вони представляють інтересу? Спробуйте з ними зв'язатися, щоб вони вам допомогли. Тага, не підійдеш ні на які кабилі до них. І їхні декларації електронні тільки свідчать тому. Тому я й кажу, що тут питання дуже швидко вирішується. Пропонуйте... кандидата на керуючу справу, і це у вас є час, члени виконкому є строчка, зверніться просто до політичної партії «Укроп», і вони погодяться, я впевнений, що погодяться. Ну, ну ми ж послухали, ну логічно, член, кандидат на виконком від політичної партії «Укроп», який балотувався в 15-му році, логічно було б замінити вашого... Ну, вашого члена виконкому, який не живе, який не представляє інтереси. І це абсолютно нормально. Я думаю, військове товариство би підтримали би повному складі. Депутат Оцелен. Дякую.
Я хочу зауважити міському голові і всім депутатам ще раз, що зараз іде процедура внесення змін у склад виконавчого комітету. Не формування заново виконавчого, а внесення змін у персональний склад. Процедура внесення змін Законом України про місцеве самоврядування не прописана. Якщо в законі вона не прописана, тоді депутати керуються регламентом місцевої ради. В нашому регламенті процедура внесення змін у склад персонального виконавчого комітету також не прописана. Якщо вона там не прописана, вони приймають внесення змін на розгляд міської ради, на розгляд депутатів рад, а не за поданням міського голови. Я вам пропоную зараз внести цю пропозицію, проголосувати. Потім по суду це буде скасовано і підемо далі. Шановні, ви пройшли тільки перший суд. І рішення сили не набрало ще юридичної. Прошу, Довгий. Тоді, коли якраз розглядався виконком, хтось обов'язково ж із вас повинен був тоді бути, так? Хтось був тоді, так? Да? Так от дивіться, як у нас все заговорюється, як у нас маніпулюється. Тоді по кількісному складу було определено, а по конкретики, тобто прізвище і по персоналіям, тоді не було затверджено нічого, і були тільки пропозиції. Так от тоді, наскільки, може, хто з вас підскаже, скільки тоді не вистачало? 5 чоловік, чоловік їх тоді Москаленко і пропонував. Потім це все заговорилось, повкручували, зрозуміло, хто як вважає за потрібним, тобто, як кажуть, партії несуть відповідальність за своїх представників. Ну, опять же ж, маніпулюючи цим, вам розказали, що та ні, вам же ж там одного, ну ладно, а ми і так уже пішли на зустріч трьох чи двох. Оце, щоб, ну, щоб, я просто уточняю ці моменти, вдруг хто забув. Я не бачу абсолютно причин, чому ми не можемо проголосувати за збільшення на дві особи виконавчого комітету, проголосувати потім персонально і піти вирішувати питання по життєдіяльності міста. У нас багато питань сьогодні. Зменшення податку єдиного, зменшення податку на землю, питання маслосиркомбінату, які треба приймати рішення, тому що там юридичні колізії. А ми стали на одному політичному питанні, хоча воно не є політичне. На сьогодні я дуже вдячний хлопцям, що вони починають проявляти громадянську позицію. Тому що в нас, на жаль, суспільство дуже інертне. Оця група хлопців, які побачили в очі смерть, вони готові, вони розуміють, що без участі в виконавчих органах влади поміняти щось на краще, на жаль, не можна. Я дуже їм вдячний. Тому що я закликаю постійно громаду на спілкуванні в Палаці культури, на зустрічах, що будьте активні. Якраз від вас повинні йти сигнали, ви зможете впливати на ситуацію. Я повторюю, що носієм влади є громада міста Світловодська. От громада прийшла, а громада делегувала мені і вам повноваження на певний період. Чому ми не можемо зараз по вимогам громади збільшити на дві одиниці кількість виконкому? В чому проблема? Я не бачу цього. Що, переламати через коліно на своє чи як? В кого пропозиції? Прошу. Тичиченко, прошу. Хлопці, я звертаюся до вас. Якщо міський голова не в змозі вирішити це питання, візьміть це на себе. Прийміть це рішення про включення поки що двох чоловік до складу виконкому. Якщо будете наполягати на включення ще двох, ми можемо повернутися на наступній сесії до цього питання. Візьміть це рішення на себе. Будь ласка, ми просимо вас. Погодьтеся на поки що на дві особи. Тим більше, що ви перед початком ви пропонували з чотирьох обрати дві, якщо не помиляюся. Будь ласка, візьміть це рішення на себе. Дякую. Ну, с одним условием. Если на следующей сессии це опять буде вопрос піднятий і буде якесь рішення.
А може підемо на перевибори все-таки, га? Я хочу, щиро хочу. І громада дасть тоді оцінку кожному. Можна я? Значить, я хочу, щоб міський голова поставив на голосування пропозицію депутатів. Депутати проголосують, приймуть ці рішення. У виконавчому комітеті буде 4 ваших представники. А якщо міський голова буде вважати, чи хтось з депутатів це рішення незаконним, так як він радив нам, так як він радить всім, нехай звертається до суду, і суд дасть свій висновок і рішення. То я ж вношу пропозицію на 2 особи збільшити кількість виконавчого комітету, а потім проголосувати по прізвищам. Я прошу, щоб ви поставили на голосування пропозицію депутатів. Яку пропозицію? Або в цілому, або, будь ласка, виключити зі складу виконавчого комітету Медведєва, на його місце запропонувати кандидатуру від спілки ветеранів АТО, виключити. Я вашу пропозицію почув. Далі мої повноваження вже, подавати чи ні? Шановні колеги-депутати, шановні присутні, стоять хлопці АТО. Вони сьогодні прийшли сюди з певними вимогами до нас, як представницького органу влади, не виконавчого, а представницького. Я їм дуже вдячний за те, що вони починають свою громадянську позицію відстоювати, висловлювати і впливати на роботу і міського голови, і депутатського корпусу. То я пропоную, давайте зараз підемо на зустріч, проголосуємо ще раз збільшення на 2 особи кількості виконавчого комітету, а потім по прізвищам проголосуємо наступний крок. І таким чином буде прийнято рішення, і ми підемо далі. Вони підуть по своїх справах, ми підемо далі по регламенту. Вношу ще раз пропозицію збільшити кількість виконавчого комітету Світловодської міської ради на 2 одиниці. Хто за, прошу голосувати. Рішення не прийнято. Депутат Молчанов. Валентин Валентинович, ви так само упирались, коли міська рада хотіла звільнити Анну Нестеренко. Після цього Анна Нестеренко була звільнена за вашим розпорядженням, бо не були використані там кошти на ремонт інфекційки. Невже ви тоді не розуміли, що її все одно звільнять і що ми праві? От зараз ви так само упираєтесь, ви тянете вже 5-ту годину сесію, бо вам щось треба. Вам треба ще якісь 2 члени виконкома, бо без них просто ніяк. Ні. Ми ж домовились про 2. Розумієте, що міський голова затягує спеціально цю сесію? Я ніколи не подам на заміщення заступників, тому що це паралізує роботу виконавчого комітету. Яким чином, якщо вони будуть робити роботу заступників, а рішення на виконавчому комітеті будуть приймати учасники бойових дій? Шановні депутати, мене обрала міська громада, я перед нею підзвітний. І я буду всі свої рішення приймати на користь громади. А ви, от розуміючи ситуацію, приймаєте на користь теж таким чином. Ну от ви бачите так, я бачу так. Ну, і я запрошував депутатів і голів фракцій, давайте сядемо, визначимо напрямок стратегічного розвитку міста. Не виходить сідати. Попросив громадських діячів, давайте зберіть нас десь там уже в Прадо чи де. Громадські діячі пробували зібрати, не зібрались. То ще раз кажу, давайте, або визначати, підписувати, голосувати бачення, куди ми будемо йти, яким чином, або йдемо на перевибори, якщо не виходить. Ви зараз увійшли в сторону від відповіді. Яким чином виключення з виконавчого комітету заступників вплине на їх роботу? Навпаки, в них буде більше часу на роботу. Слухайте, я прошлий раз питав вас особисто. Я побудував підприємство, побудував церкву, став 2 чемпіоном України. Що зробили ви особисто? Порошенко теж побудував багато чого і відвів його в офшори. Перемога? Перемога. Я не вивів офшори нічого. Ну, це добре. Але він так само каже, а ви що побудували? А я захищав вас на фронті, щоб у вас не забрали те, що ви побудували. Так, давайте не те саме. Хто з ким... ви якісь, я тут стояв, чого ви не підійшли, не спитали? Я служив он з Юрієм в 79-й бригаді.
Ну, не з ним, а в 79-й бригаді. Тому що з першої хвилі мобілізації, а він не знає з якої, другої, третьої. Це питання не до мене, і ніхто де служив. Це питання принципу. Виконком сформований, кожен несе відповідальність за себе, за свого представника. Вам дають, вам дали два представника. Міський голова може ще ввести вас, якщо позбавить від роботи в виконкомі своїх заступників, які залишаться працювати і будуть робити свою роботу краще, бо в них буде... Шановні колеги депутати, я відповідаю за роботу виконкому, виконавчого органу міської ради. І це якраз питання життєдіяльності міста. Я на це не піду. От, бач, я на це не піду. Да, я на це не піду. Давайте підемо на збільшення. Це шантаж. Нормально, блін, це шантаж. Депутат Малецький. Я хочу звернутися, по-перше, до міського голови. Знаєте, от пройшло після останньої нашої перерви, пройшло багато вже часу, я навіть не засікаю. Для чого ми збирали комісію законності? Для чого? Щоб вони винесли своє рішення. Рішення є. Його зачитували протокол рішення. То якщо ви кажете про постійні закони, що ви будете працювати в рамках закону, ви бачили, да, декілька вже рішень суду вже прийнято не на вашу користь. То я хочу зазначити ще раз, чому зараз ви не хочете виконувати рішення комісії з законності? Послухайте. Це пропозиція якраз, я закінчу. Хлопці, ви зрозумієте, для того, щоб ввести ваших двох членів ще у виконком, то ми, депутати, пропонуємо наступне за рахунок якраз заступників. Комісія зараз прийняла рішення, що ніяким чином ми закон не порушуємо. Вони підготовлюють ці документи, а ви голосуєте за ці рішення, якщо у вас введуть в члени виконкому. Розумієте? Це компромісне рішення якраз. І рішення залежить від міського голови. Розумієте? Заступник? Ну, наскільки він самостійний? Як ви думаєте? Ну, це спитайте у заступника. Спитайте у заступника. Я ще раз кажу, ми депутати, пропонуємо вам механізм, як можна завести двох осіб іще додатково. Двоє вже є. Ми вам предлагаємо просто замінити 4 чоловіка. Не надо механізм. Хлопці, Семен, я по-русски скажу, так, щоб всім було понятно. Я ще раз не просто так сказав, тому що дуже багато громадських організацій у нас в Світловодську. Це прецедент, мужики. На самом деле, це прецедент. Зараз прийдуть інші і скажуть, а чим ми хуже? Я понимаю, что у вас есть, Семен, я понимаю, что у вас есть первое право, однозначно. Потому что вы прошли то, что вы прошли, честно. Я еще раз говорю, честно. Вот положа руку на сердце. Знаете, я себя даже волонтером не называю. Волонтером я называю каждую бабушку, каждого хлопца, каждого молодежь, которая слаживала с копейкой, и мы передавали это. Я не называю себя волонтером. Не за грамоты мы не работали. А когда просто надо было подняться этим людям, помочь всем вам отдельно, мы это делали. Зачем, почему я бросил волонтерство, я объясню. Потому что я думал, хватит. Потому что я думал, что наша влада повинна допомагати вже перейняти цю естафетну палочку. Та я понимаю. Ні, мужики, я сейчас говорю о том, что, понимаешь, я сам прекрасно понимаю, что у вас сейчас разрывается сердце, честно. Мы предлагаем в рамках законности решить этот вопрос. Но почему-то сопротивление идет, знаете, вот с той стороны, сзади вас. Здесь тоже, я не спорю. Конкретно за нашу политическую силу, Семен, за нашу политическую силу, мы пошли на компромисс, и вместо той пропозиции, которая была, мы просто ввели вашего представника. Это нормально. И пропонуем так само, и УКРОП підтримати цей компроміс, якщо ми дійсно переживаємо за місце, за місто, за наше. Я вам скажу навіть більше, я закінчу свою репліку, це вже не репліка. Хочу так сказати, кожна людина, я їжджу на велику, вибачте, і мене зупиняють постійно люди. І вони питають одне, нам пофіг, що ви тут виробляєте, що ви тут цирк устраєте? Зробіть нам, наведіть лад після зими. А взимку треба перебирати на дорогах сніг. А скільки на льоду на тих тротуарах падало людей і ламало руки? А скільки зараз мусору багато? А ви провели дві толоки і навіть і зараз залишилась куча мусору. Треба закочувати рукава і працювати, а не тут торгуватися за 2 чи 3 представники члени виконкому. Розумієте? Люди в шоці просто від того, що бачать. Ми, депутати, пропонуємо дієвий механізм, компромісний механізм. Є дві пропозиції. Одна – погодитись на тимчасово на два представника від вашої громадської організації. І, чесно кажучи, знаєте, в нашої політичної сили немає нікого. Зараз от з'явиться
ну, я так розумію, пропорційно. Ми, я думаю, будемо входити і інтересуватися до вас в громадську організацію, як ви будете по тим чи іншим питанням приймати рішення. Це буде нормально, я вважаю, так нормально. То, хлопці, давайте, мабуть, разом або на компроміс іти, або давайте, я звертаюся до міського голови, збирали комісію законності, вона зазначила і протокольно це записано, що все в рамках законності, так давайте вже виконувати рішення і замість двох представників заступників введемо ваших двох представників від громадської організації. Дякую вам. Це ви кому дякуєте? У мене, я поняв вас, почув. У мене до вас одне питання. Два чоловіка сьогодні пройшло виконком від нашої спілки. Ще двох ми пропонуємо. Не пропонуємо, навіть вимагаємо, щоб ще двоє зайшло. Ну, на сьогодні, ми вже тут 5 часов цей вопрос жуємо, і зрозуміло, що остальні вопроси ніхто нічого не рішається. Так от, у мене до вас таке питання. Два чоловіка все одно залишаються за вами до наступної сесії. Будь ласка, вирішіть це питання між собою. Особисто, не особисто, або там позачерговій сесії, де ви його будете вирішувати, це ваші вже проблеми. Де ви знайдете, кого там виведете, там, корупціонерів, там, Медведєва, там, заступників. Давайте це буде вашим личним особистим питанням серед вас, 34 тут депутатів, щоб ми не приходили на кожну сесію сюди. Бо нам, чесно сказати, не дуже інтересно тут цю вашу полеміку наблюдати, як ви між собою не можете нічого розібрати тут. Так що, якщо ви підтримуєте мою цю пропозицію, то, будь ласка, працюйте, і ми вже підемо. Я хочу просто озвучити, я правильно зрозумів, ви зараз погодились на те, що ми двох ваших осіб залучили, а на наступну сесію ми повинні якось в робочому порядку вивчити це питання разом з міським головою, да? А вже ж, да. Ну, я хочу, щоб і ви долучилися, і по всіх комісіях, хай ваші представники, які будуть делеговані, наші представники будуть. Наші представники будуть, де треба будуть, ви проінформуєте. Саш, я до того, що коли будуть вивчати це питання, приходьте і разом будемо. Добре, добре. Дякую. Тоді пропозиція в цілому, бо рішення вже є по двом цим особам, так? Так, закріпіть же на рішення. Так, в цілому. Пропозиція від депутатського корпусу в цілому зараз затвердити ці пропозиції, які вже були проголосовані. Ну, виходить пультами. Звертаюсь до членів АТО. Вас така ситуація на сьогодні влаштовує чи ні? Нас ситуація на сьогодні не влаштовує, але так, як ми зайняли весь час цієї сесії 34-ї, не вирішуються остальні питання по городу, по громадянам і по громадам, то ми готові піти на компроміс, перенести по двом нашим людям по виконкому на наступну сесію. Я сподіваюся, що ви до цього якось знайдете між собою компроміс. І ми готові покинути сесійну залу для того, щоб ви продовжили працювати далі. Добре, дуже вдячний. Вас до виступу є? Прошу, депутат Пащенко. Шановні колеги, от нам треба, мабуть, вчитися у атошників, тому що ми начебто і в політиці, але політика – це мистецтво вміння домовлятися. От зараз дійсно, ну, мудрі слова. Фактично, що давайте зараз проголосуємо, тому що, ну, ми 5 годин і фактично вже є певне рішення. Але ми знову намагаємося це питання заговорювати, збивати з лбами тощо. І на сьогодні хлопці, делегуючи своїх людей, вони також стають, ну, певним чином політиками. І також вчаться вже домовлятися, тим більше є відповідна політична партія. Тому на сьогодні дійсно буде дуже мудро, якщо ми зараз зацементуємо фактично, да, зафіксуємо це рішення, яке є в цілому. Тобто у нас є Бабич, який вже буде, ну, до наступної сесії, мабуть, 4 десь засідання виконкому буде приймати участь. Він буде, да? Ну, постійно, я й маю в виду, він може сказати потім на наступній сесії, як воно. Так? І є фактично позиція керуючого справами, яку, ну, ви озвучите. Це два. Друге, те, що депутати не проти 4, як ви зазначаєте особи, тобто дві ті, які залишаємо,
Питання виключно в спосіб, в який буде, ну, зазначені люди будуть вводитися. Чи замість представників від політичних партій, замість заступників тощо. Тому давайте зацементуємо ці два, тобто в цілому проголосуємо, я бачу, не проти. А потім на комісіях разом, тому що і ви вже в політиці, ви також не повинні десь бути, скажімо, в стороні, тобто разом, да. Міський голова, разом депутати, комісія, ми будемо приймати рішення, як разом керуючого ви подаєте, ці дві особи ми будемо вирішати, яким способом. І на наступну сесію, я сподіваюся, що і буде вирішити питання грошового фінансового забезпечення по землі. Якраз ми на квітневій сесії і вирішимо, я думаю, всі питання і поставимо, ну, скажемо, крапку і почнемо вже працювати в цьому напрямку. Тому є пропозиція в цілому ставити на голосування те рішення, яке, ну, сьогодні у нас є. Надійшла пропозиція по членам виконавчого комітету голосувати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Пультами. Запитання до представника, якого, за якого ми зараз будемо голосувати, як майбутнього члена виконкому, до безпосередньо до Бабіча. Скажіть, будь ласка, яка ваша особиста позиція, наприклад, підвищення вартості проїзду в громадському транспорті, такі питання приймаються на виконавчому комітеті, от щодо останнього підвищення вартості проїзду в громадському транспорті, ваша особиста позиція, ви проголосували за чи проти? Просто для того, щоб громада, щоб всі почули і знали. Оксана Івановна, ви задаєте питання провокаційне. Чому провокаційне? Я задаю питання, на яке хоче відповідь чути громада. Ну зараз я поясню вам особисто і громаді. Є певна процедура, яка була виконана особисто. Управлінням. Будь ласка, не перебивайте мене. Я поясню громаді. Місяць тарифи були оприлюднені і не було ні одного звернення. Потім почались певні качелі. Потім було озвучено, що Макаров буде возити по 4 гривні. Сьогодні він подав уже заяву на розірвання договору. Він взагалі відмовляється від перевезень. Ви хочете? Питання. Почекайте. Наші політичні качелі не впливають на роботу транспорту. Поважайте жінку і порядок, і регламент. Я вас прошу. От військові поважають свій статут і субординацію. Ну що це за діва? Ви розвалите країну взагалі. Ви розвалите країну вашими політичними качелями. Послухайте. Почекайте, будь ласка, я розказую саму процедуру, тому що багато... Будь ласка, прошу. Шановна громада, щоб відповісти на це питання, треба вникнути у суть його. В ньому треба розібратись, потім я можу сказати. Дякую. А я все-таки відповім на це запитання. Перед тим, як піднімати тарифи на виконавчому комітеті, була певна процедура. Були розрахунки перевізників, які надійшли до управління економіки. Управління економіки оприлюднило проєкт. І на протязі місяця не було ні одного звернення з приводу завищених тарифів, занижених тарифів. Коли підійшла процедура голосування, певні політичні сили не проголосували за це рішення. І перевізники готові були зупинити взагалі перевезення. Нам треба колапс в місті чи ні? Чи треба спокій, щоб люди могли нормально жити в цьому місці? Договорняков між ким і ким? Валентин Валентинович. Надійшла пропозиція проголосувати за... Я перепрошую, але я скільки буду стояти з рукою? Та я не бачу за хлопця. Та ну, прошу. Я розумію. Справа в тому, що опять ви починаєте якісь політичні інтриги і заговорюєте процедуру. Людина дала, я вважаю, єдину достойну відповідь, яку вона мала дати в даному випадку. Якщо вона не володіє вопросом, як вона може на нього відповісти? Людина відповіла, це пройшло б два слова, ми проголосували, пішли далі. Ви знов нам починаєте розказувати про якісь процедури. Я не вам, ви все добре знаєте, я розказую громаді, яка теж цікавиться, дивиться, слава Богу, на громада на даний час в цьому діалозі не брала участь.
зберіть прес-конференцію і розказуйте громаді свою позицію. Спросили позицію у людину, яку пропонують виконком саме від цієї політичної партії. Я вважаю, що вони мають на це право. Людина надала відповідь, за 3 секунди надала, пішли так, далі. Так, ставте так. На голосування, ми проголосуємо вже, хай хлопці йдуть, а ми будемо працювати. Сідайте, будь ласка. Надійшла пропозиція проголосувати питання в цілому. Хто за? Голосуємо пультами. Рішення прийнято. Дуже дякую, шановні депутати. Вопрос один закрили, другий оставили на следующу сесію. Так як ми зараз покидаємо залу і даємо вам можливість далі працювати, я ще раз напомню наші вимоги, щоб ви про них не забули, бо цілий день балакали про виконком. А то, що ми на самом ділі, крім цього виконкома, ще у нас є до вас питання. Я їм зачитаю, ще раз вам напомню, і ми підемо. Якщо ви будете не проти. Ні, зачитуйте. Я зачитаю там протоколи, і всі діла потім будуть рішатися. Я передав, в мене все є вже. Врегулювання земельних питань для воїнів АТО. Вирішити питання якісного безкоштовного харчування дітей в закладах освіти, дитячих закладах. Ну, це, я розумію, молодші класи і дитячі садики. Я вже озвучив вам по поводу булочки з чаєм, це не дитяче питання. Я думаю, ну, хоча б якийсь комплексний обід, салат, каша, котлета повинна бути у дитини. Це раз. Друге, по поводу дітей загиблих воїнів АТО. Наша теж така вимога, щоб ці діти... Було, у цих дітей теж було безкоштовне харчування, ну, на весь період навчання, не тільки в дитячому садику, там і в начальних класах в школі. А щоб повністю цей момент ви теж взяли собі на увагу. Далі. По освіті далі, ну не тільки по освіті, провести аудит всіх комунальних підприємств, в першу чергу дитячих та учбових закладів. Опять же, там вопроси ви самі знаєте по закупці продуктів, ремонтів, всі діло. Включити в склад комісії по аудиту мінімум 2 чоловіка від нашої громадської організації. Ну, щоб люди теж бачили, як проводиться аудит в цих організаціях. Ну, і там ми будемо вже теж своє мнення висказувати. Далі, вопрос по медицині. Я вже вам казав, що я сталкувався з цим, і цей вопрос треба підняти жорстко, тому що не тільки учасники бойових дій при проходженні комісії платять гроші, але також платять і інваліди, я так зрозумів, цієї бабушки, що як на касі мені об'яснила. І чорнобильці, і афганці всі платять. Льгот нема ні для кого, як вона мені сказала. Ну, я дав гроші, що я буду з нею балакати. Це таке діло. Сприяння створенню умов для безкоштовного отримання, понятно, з житлом. Це вже по такий вопрос, да. Ну, ви його теж беріть на увагу. Створити сприятливі умови та програми для розбудови воїнам АТО власного бізнесу, підприємництва, можливості отримання робочих місць, участі в життєдіяльності і розвитку нашого міста. 8-й вопрос. Врегулювати питання по пасажирським перевезенням воїнів АТО згідно закону про перевезення учасників бойових дій. Я вам уже казав по поводу того, що якщо я заходжу перший в автобус і показую учасника бойових дій, то бабуля на льготне місце вже не попадає. Це теж вопрос треба об'яснити перевізчикам, там, ну я не знаю. Ви, я думаю, краще цей вопрос повинні рішити. Так, далі. Вирішити питання по першочергового ремонту доріг, по яких рухаються маршрути таксі, щоб ці останні автобуси не вбивалися на цих ямах. Будь ласка, тому що я сам знаю, що таке техніка, і дуже з нею близько працюю, я знаю, як вона ламається на цих дорогах. От. Ну і останнє таке питання про підтримку закону про цивільну зброю та боєприпаси. Те, що я вас просив, що ви повинні направити, підтримати, направити це чи письмово, там, чи як воно там направляється, Верховну Раду, що ви підтримуєте. От такі наші вимоги, які ви повинні будете обратити внимання. Я один екземпляр оставляю. Можна?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди за легалізацію зброї. У нас навіть є законопроект у Верховній Раді, який до сих пір не розглянутий. А з приводу важливих питань, може, хто захоче залишитися, бо будуть далі розглядатись важливі питання, такі як розподіл плати за оренду, яка буде наповнювати бюджет, податки і таке інше. Можете побачити, хто за що голосує. Зробите багато висновків. Дякую. Ясно. Ну, я вам вніс пропозиції, вони повинні будуть розглядатися на виконкомі, понятно, і ми там будемо присутствувати. Я хочу подякувати представників організації АТО за їхню громадянську позицію, і дуже сподіваюся, що наше громадянське суспільство буде формуватись таким чином. От тут сьогодні багато казали, що будуть приходити багатодітні мами, якісь інваліди. На жаль, немає зараз бажання працювати. Ні в виконавчих органах, ні в інших. Хлопці, якщо у вас все, я вас дякую. Ні, у нас ще, ну... Прошу. Дозвольте. Шановні хлопці, дивіться, хочу сказати, що дуже багато чого залежить від міського голови. Щоб він хотів працювати і робити. Я хочу сказати, чому. Жодного платіжного документа не проходить на проплату, тим же харчування дітям, тим же в лікарні, без підпису міського голови. Основна роль, хто тут що грає, це міський голова. І якщо нема в нього бажання дійсно підвищити харчування дітям в школах, дійсно зробити безкоштовні ліки, дійсно зробити якісний ремонт, а не знаєте, як ремонт той робиться? Ладно, ви знаєте, як він це робиться, ремонт, да. То у нас ми нічого зробити не зможемо. І ви, коли будете виконкомі працювати, ви це побачите. Тому разом з міським головою це можливо зробити. Якщо міський голова не хоче цього робити, ми ніколи цього не зможемо зробити. Його роль дуже велика. Ключова. Його ключова роль – він ставить підписи. Але коли підприємство закривається і реєструється в Дніпропетровську, то про яку партію Світловодськ ми можемо балакати? Коли ми ругаємо ГЕС і кажемо, ваші ж люди працюють тут, ваші ж діти харчуються в наших школах, чому ж ви реєструєтеся в Павлівці? Це, а чому ж підприємство ВКЕК уходить з міста і платить податки в Дніпропетровськ? Де тут партія Світловодськ? Тому, шановні, я хочу до спільної співпраці і рішень прозорих, якісних, незаангажованих. Дякую. Ну, і наостаннє, то взагалі, із-за чого це все почалось, була 33-я сесія, де депутат Волохов обізвав нас там необразованими і непонятно що. Його сьогодні тут нема, хоча ми хотіли, щоб він публічно вибачився. Так от, за ним це право стається. І, ну, лучше, щоб він вибачився, ну, зробив свою, там, сказав, що ошибся, трошки не так болтанув. Тобто на слідчу сесію, хай публічно отут, де я зараз стою, хай сюди вийде в початку сесії і вибачиться. Ми всі тут збиратися не будемо, тут буде пару-тройку представників від нашої громадської організації. Ну, ви мене поняли, так? Да? Тобто це ваше лічне питання там, як в партії. Тобто, ну, слово не воробей, вилетіло, і за нього треба відповідати. Тобто, будь ласка, такий ще момент для партії «Батьківщина», я так зрозумів, він оттуда, так. Да. Так що для Волохова цей вопрос залишається відкритий, як відкритий і для нас. Публічне вибачення ми від нього будемо требувати до тих пір, поки він не вибачиться. Так що, будь ласка, звиняйте, якщо що не так, звиняйте, що вас затримали. Дякуємо вам за роботу. Ну, всього вам найкращого. Надіюсь, що ви будете працювати далі краще. Можна я звернусь до вас? Я Гончаренко Таїса Іванівна, голова партії «Батьківщина», 19 років, проживаю в цьому місці. Ну, маю таку ж громадянську позицію, як і ви. Завжди підтримувала моя політична сила, наша, вірніше, політична сила завжди боролася за правду, за справедливість. І, хлопці, повірте мені, що ми вам допомагаємо. Я від всіх матерів вам скажу «Батьківщини», від всіх ваших сестер, що ми вас підтримуємо, боліємо за вас, допомагаємо, чим можемо. Можливо, інколи наші бабушки віддають останню копійку.
із своєї нищенської пенсії за те, що трапилось на сесії. Якщо ви приймете від мене сьогодні вибачення, я низько кланяюсь вам за ваш ратний подвиг, за вас, за вашу сміливість і мужність. Якщо треба, стану перед вами, незважаючи ні на що, на коліна, прошу вибачення. Але хочу внести ясність. Я не оправдовую сьогодні за нашого депутата Волохова, який понад 4 каденції вже є депутатом Світловодської міської ради. Не вибачаюсь. Просто треба трошечки було зрозуміти. Він не мав на увазі вас. Була запропонована пропозиція одна, а він висловив свою думку. І сьогодні і я висловлюю цю думку. І ви, як почули від всіх депутатів Світловодської міської ради, про те, що треба обов'язково, якщо ми йдемо до влади, то треба щось знати. Вибачте, будь ласка, за сумбурність. Я дуже вас прошу, пробачте, що не так було вами зрозуміло. Я низько кланяюсь вам ще раз. Слава героям, вам слава, хлопці. Дякую за те, що ви вибачаєтесь за того чоловіка, але я вважаю, що він як мужик повинен сам сюди вийти і сказати це, і вибачитися. Тут нічого, я думаю, такого сверхъестественного нема. А якщо чоловік іде сам на компроміс, і він вийде сюди і скаже, що дійсно я не того хотів мати на увазі, то цей вопрос вирішується моментом. Тобто, тут прямо... Дякую вам за розуміння. Ви поняли мене. Слава вам. Все, всім дякую. Можна, будь ласка, одне слово. Так само, по Волохову. Ні, по Волохову, будь ласка. Ну, по Волохову. Я хочу по Волохову. Це мій колега, це також Батьківщина, фракція. Трошки... Історію хочу. Я 75-го року народження. В 80-ті роки, коли я ріс, я ворогом вважав німців, фашистів. Це ворог номер один був. Ми війнушки грали, ми були воїнами Радянського Союзу грали і воювали проти фашистів. Так було чи ні? Було так. Хто ріс в ті роки? Але проходять роки, і ми починаємо розуміти, що не народ винен, а винні харизматичні лідери, які хочуть сколупнути щось і показати не тією стороною. На сьогоднішній день таким лідером, на мою думку, хоче стати Валентин Валентинович. Коли харизматичним поповнити ряди тих, які сталкують лбами народи? Народи, народи не винні, винні ті, хто їх веде. Тепер, що, як це стосується того саме моменту? Ми продивлялися. Всі продивлялися, дивилися. Це третя частина, третя хвилина, 12 секунда. Якщо є можливість, включіть, будь ласка, що було сказано. А я хочу сказати, що було сказано саме те, що сьогодні сказав міський голова. Коли ми запропонували воїнів АТО, щоб він був керуючим справами. Він сказав, що там повинна освіта бути. Вибачайте, Волохов сказав, що теж повинна освіта бути. Так якщо вибачається Волохову, то тоді разом з міським головою. А з місця викрикувала Надія Олексіївна, повинна бути освіта. Шановні, чому, якщо хтось невигідний, якщо хтось йде проти міського голови, не дає йому вирувати, то зразу проти нього Наталя починає, і починають от... накручувати, розкручувати, робити отут. Я скажу. От сьогодні Кремль робить що? Те, що він сталкує лбами друг з другом, він распри між людьми вносить не то, що там на лінії АТО, а тут в місто. Міський голова Валентин Валентинович, в мене така думка, що ви працюєте від Кремля, що ви їхній агент, я серйозно кажу. І перший сепаратист, який робить на те, щоб столкнути людей лбами. Ви повинні об'єднувати людей разом. Ви повинні об'єднувати їх для досягнення цілей, а не для того, щоб битися лбами. Для того, щоб друзі, які 12 років були, друзі, знайомі, сталкувалися. Тому відео буде, Валентин Валентинович, як ви казали, що повинна бути освіта, Волохов, що повинна бути освіта, і тоді, якщо це тотожні були, то якщо ви хочете, ну тоді хай двоє вибачаються. Сергій Володимирович, я від фашистів, я вас почув. Не від Кремля. До побачення, ми підемо вже. Все. Слава Дякую. Україні! Дякую. Ну що, яскрава промова Філоненка. Супер. Йдемо далі. Ви ж казали, що освіта повинна бути. Ну я ж з вами не сперечаюся, ні. У вас питання, прошу. У мене питання...
Як ви вважаєте, ми сьогодні закінчимо сесію чи ні? Я не знаю, як піде. Ні, я чому питаю? Якщо ми пропоную, у мене пропозиція все ж таки закінчити її сьогодні і піти до останнього питання, але я пропоную зробити хоча б на півгодини перерву, щоб люди змогли поїсти якось свої фізіологічні надобності, скажімо, зробити, і тоді вже йти. Да, добре, дивіться, в нас є три запити від політичних сил. Давайте ми зараз їх заслухаємо, потім я оголошу перерву, якщо не проти. От три заяви від депутатських фракцій, і потім підемо на перерву. Нема заперечень? Прошу. Який там проект, Ігор Олександрович? Депутат Попічка. Дивіться, ми проголосували, що... Подождите, ми проголосували блоком Чарічанський, ОДА, Свобода. Давайте не перекручувати. Ага, прошу тоді, Чарічанський. Ну, це з приводу маніпулювань. Да. Це суттєво міняє питання. Все, давайте. Шановні колеги, на ваше... Виноситься проєкт рішення, за пунктом 5-6 він був в нашому порядку денному, зараз перенесено. Це з приводу звернення депутатів Світловодської міської ради до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів України. Значить, шановні колеги, у вас воно є, це звернення на руках? Комісії воно пройшло. Я пропоную тільки перший абзац, ну, преамбулу, і те, що ми пропонуємо. Я, щоб вже не все зачитував, ну, але ж все-таки повинні мешканці міста також зрозуміти. Значить, тому я зачитую буквально наступні речі, те, що... Наступне. Ми, депутати Світловодської міської ради, висловлюємо свою підтримку ініціативам ветеранів-учасників бойових дій АТО, які розпочали блокаду торгівлі з сепаратистськими збройними формуваннями в Луганській і Донецькій областях. Ми усвідомлюємо всю глибину гуманітарної катастрофи, яку переживає мирне населення на сході України від початку окупації частин нашої території Російської Федерації. Вважаємо, що всі гуманітарні вантажі повинні чітко врегульовано надходити до наших людей на Донбасі. Україна як держава повинна подбати про те, щоб у мирного населення було найнеобхідніше – продукти харчування, медикаменти, енергопостачання. Далі я... Те, на що я тут посилався, я пропускаю, зважаючи на викладене. Тобто, що ми пропонуємо, як депутати Світловодської міської ради? Перше. На законодавчому рівні вжити заходів щодо посилення контролю за переміщенням осіб через тимчасово окуповану територію України. Далі. Провести масштабне розслідування щодо надання дозволів на оптове постачання продукції з окупованого Донбасу на території України. Третє. Встановити мораторій на ввезення вантажів тимтоварів на тимчасово окуповану територію України та вивезення вантажів товарів з неї за винятком гуманітарних вантажів, які возяться на тимчасово окуповану територію під контролем спеціально делегованих представників Організації з безпеки та співробітництва в Європі або за участю Міжнародного комітету Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Наступне. Припинити переслідування ветеранів добровольчих батальйонів, які розпочали блокаду торгівлі з терористами в Луганській і Донецькій областях. Ми представляємо, депутати Світловодської міської ради, представляємо інтереси мешканців міста, з якого було мобілізовано людей на боротьбу з агресором. Нав'язаний Росією збройний конфлікт на Сході забрав життя більш ніж 10 наших земляків. Портрети цих земляків ми можемо бачити в холі нашого Світловодської міської ради. Ми не можемо стояти осторонь ситуації, коли для одних війна – це боротьба за свою державу, а для інших – цинічний бізнес. Нинішня ситуація вимагає негайного втручання та рішучих ефективних дій влади. Ми зобов'язані на те, щоб, значить, що я хотів сказати, з приводу того пояснити колегам і нашим мешканцям міста, в чому відмінність від деяких інших проєктів, які колеги із інших фракцій пропонують. Ну, перш за все те, що, значить, ми пропонуємо тут те, що на законодавчому рівні, тому що от деякі кажуть, так от було прийнято рішення, просто я хотів би тут внести ясність, те, що у нас на минулому тижні приймалося, це було приймалося рішення РНБО, Рада нацбезпеки і оборони, але це ще не було закон. Тобто це все повинно бути законодавчо врегульовано на найвищому державному рівні. Крім того, я тут, ну, порівняно тут з проектами інших колег, чому я там ще кажу, це те, що у нас, я там виокремив те, що у нас Організація з безпеки та співробітництва в Європі та за участю Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, як такі міжнародні організації, які повинні опікуватися, на мою думку, даним проєктом.
Ще хотів би сказати колегам, що в даному випадку отакі приблизно рішення такого плану дуже багато вже поухвалювали органів місцевого самоврядування. Я хотів би там буквально, це перелік не вичерпний, але зауважити. Це Волинська і Полтавська обласні ради, кілька міських, Львівська, Сумська, Олександрійська, Ковельська, Коломийська. Здається, вже там, ну це перелік не є вичерпний, ще, здається, додалося кілька місцевих рад. Це, в принципі, все. Так. Можна запитання? Да, я вас слухаю. Ці рішення радами приймались до введення в дію? Я зареєстрував це проєкти на початку березня місяця. В районі, тобто десь... Рішення рад, які ви тільки що назвали, приймали рішення до введення в дію наказу РНБО? Рішення ради, значить, і до, і якщо ви звернули увагу, і після того деякі міські ради приймали. Так. Ваше звернення не втрачає сенс зараз після рішення РНБО? Я вважаю, що ні, тому що ми на законодавчому рівні вимагаємо. Не від РНБО, я ж кажу. Тому що, ви бачите, у нас багато було рішень РНБО, які, я не знаю, виконуються, не виконуються, або, ви знаєте, виконуються там, де хочуть. А все-таки повинна бути законодавчо прописана ця процедура. Це я пояснюю, чим, яка відмінність від деяких проєктів колег. Я зрозумів, дякую. Є пропозиція в цілому. Нема заперечень? Починаємо голосування. Дев'ятнадцяте рішення прийнято. Наступне питання, прошу. Шановні колеги, у нас проєкт рішення також аналогічний, проходили через всі комісії. Наша відмінність одна – це заборонити торгівлю з тимчасово окупованою територією на рівні закону України. Прошу, будь ласка, підтримайте. Буде об'єднання самопоміч. Дякую. Є пропозиція в цілому. Починаємо процедуру голосування. Олександр, ви керуєте? Ви керуєте? Ну, рахунок включає. Ви передублювали, да? Депутат Молчанов, прошу. Рівно 3 роки тому ціною пролитої крові ми разом виконали першу з вимог Майдану, прогнали бандитський режим Януковича і врятували Україну від новітнього московського ярма. Але тепер ми розуміємо, що революція гідності не завершена, бо досі винних у злочинах проти народу не покарано. Наслідки правління режиму Януковича не усунуто, жодних докорінних змін в системі не відбулося. Корупція процвітає, люстрацію саботують, олігархи продовжують знущатися з українців. Ба більше, постає реальна загроза. Реваншу антиукраїнських сил. Триває окупація наших земель і точиться кривава московсько-українська війна. Війна, яку й далі лицемірно називають АТО. АТО, яку обіцяли закінчити не за дні, а за години. Фактично, український народ опинився сам на сам проти свавілля олігархату та московської навали. Бо ті, хто дорвався до влади під гаслами революції гідності, і не думають виконувати завдання, які ставили перед ними українці. Наші вимоги до влади, яка видерлась на високі крісла, на крові Майдану. Негайно припиніть соціальний, ціновий, тарифний та пенсійний пограбунок. Ви, слуги народу, з жиру біситесь, коли нація бореться за виживання. Затягуйте паски на пузах олігархів, а не на шиях українців. Навіть не думайте приватизувати стратегічні та прибуткові підприємства. Народ вимагав від вас протилежного. Повернення незаконно приватизованих активів у власність держави, національні багатства на службу Україні, а не олігархам. Не смійте скасовувати мораторій на торгівлю сільськогосподарською землею. Земля – власність нації, а не ваша. Продаж землі – це торгівля батьківщиною в роздріб. Відчепіться від малого та середнього підприємництва. Потрібні надходження до бюджету – трусіть офшори і олігархат. Зупиніть торгівлю з так званою ДНР, торгівлю на крові.
Жодних капітуляційних змін до Конституції щодо надання так званого особливого статусу Донбасу. Не можете і не хочете? Ухваліть, бодай, новий закон про вибори. І йдіть геть. Насправді це все, що ви ще здатні зробити доброго після трьох злочинно змарнованих років. Я думаю, це нормальна позиція. Граматичні правки, якщо треба. Де? Надія Олексійовна, давайте в першій редакції залишимо, добре? Є пропозиція в цілому, починаємо голосування. Рішення прийнято. Депутат Попічка, прошу. Мені підказує секретар. Прошу. Була пропозиція. Голосували за неї, вона записана в журналі. Ну, претензії немає, Олександр. Прошу. Все, визначилось. Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні, які ще в нас залишилися, та мешканці міста. Знаєте, я свій проєкт про створення тимчасової контрольної комісії вношу вже втретє. Я сподіваюся, що все ж таки ми сьогодні цей проєкт ухвалимо, тому що... Якщо навіть депутат міської ради, подаючи як мінімум два звернення з проханням отримати інформацію про фінансову діяльність підприємства за 15-16 роки, не може її отримати, то що можна сказати про жителів міста, власністю якої є це підприємство? Тому я прошу прийняти цей проєкт в цілому. Які питання по цьому проєкту? Да прошу, Олександр. Той, що там вказано, що він підписаний, він відмінений. Там змінені прізвища. Депутат Малецький, у вас питання, прошу. Так, там на комісіях було зауваження до складу комісії, там виправили ви представника від Народного контролю, тобто ну, там Олег Довгий був записаний як представник громадського руху Народного контролю. Добре, я це виправлю. Обов'язково в рішенні виправити? Звичайно, звичайно. Ну, все ж проголосувати і виправити, щоб в нас не було кадру. Надійшла пропозиція депутата Малецького. Нам потрібно поставити за основу, потім проголосувати зміни. За основу, хто за, прошу голосувати. Скільки? Скільки? Рішення прийнято. Які так, правки? Олег прошу. Володимирович, як називається ваша фракція? І чи які були зауваження? Тут просто синтаксично треба написати, тут не громадський рух, правильно, а виключити народний контроль, бо у нас від добре, народного контролю добре, є дякую. Малецькі це... такі є. Добре, так і буде. Депутат Кочурний, прошу. Шановний колега, я задавав питання на комісіях, я також присутствував, не тільки на своєї, я задавав питання. Слухайте, от ми завжди торопимося, то приймаємо тарифи, затверджуємо їх на сесії, виконком їх не виконує. Создали комісію, яка повинна була займатися на рішенням сесії, вона не була створена. Зараз у нас буде питання, ну вона створена, Вадимовна, я ж не про те, вона вже працює, я дуже радий, що вона працює. Так же само і по тарифам. Зараз будемо відміняти кожне рішення, яке ми поприймали. Так, може, давайте, хай та комісія допрацює, раз ми вже приймемо якесь рішення на висновках комісії. Це по питання тарифа. По питання
перевірки КПП. Ну, давайте получимо, я думаю, може, давайте звернемось до міського голови, до Держінспекції, хто робив саме перевірку комбінату комунальних підприємців. Є ж якісь там фахівці, вони вже там перевірили. Можливо, є якісь висновки, Валентин Валентинович, може, ви допоможете. Подивимося висновки, є якісь недоліки, давайте далі. Да, можливо, треба перевіряти, ну, тільки ж, ну, давайте якось воно послідовно. Андрій Леонідович, я вибачаю. Шановні друзі, я проінформую. Є вже акт перевірки аудиту Скропивницького. І це акт відкритий, можна його отримати в будь-який момент. Добре, дякую. Якщо ви це не секретна документація. Якщо ви кажете, що цей акт відкритий, зачекайте, не ділимося. А якщо інформація відкрита, то тоді на запит під номером 38. Чому тоді я не отримав копію акта перевірки? Та, мабуть, тоді ще не було акта, якщо не отримали. Звертався до міського голови з проханням надати копію акта. Тому... Ні, ну, міський голова розписав на виконавців, цей документ зафіксований, він десь іде з карточкою по процедурі. Відповідь, ну, кожен... вже... Почекайте, відповідь, ну я ж не закінчу, почекайте, будь ласка. Я просто пояснюю, що кожен день надходить сотня документів, які я розписую на виконавці. Далі вони в процесі десь. Ви коли написали запит ваш? Ну, приблизно, скажіть хоча б. Відповідь я отримав 10-го числа. Якого? Березня? 10-го березня. Ну, тоді, мабуть, ще не була закінчена перевірка. Перевірка була закінчена вже на той момент. Але мені чомусь цікаво, чому не було акту. Почекайте, ну задав депутат Кучурний запитання, я інформую, що був аудит. Я не знаю, по суті, коли там, які числа були. Яка у вас пропозиція, будемо голосувати? Створити комісію? Пропозицію я на своїй наполягаю. Створити. Добре, ми почули з правкою від Маліцького. Правку цю приймаємо чи ні? І ще була пропозиція Наді Олексійовни, що вона не хоче. Ну почекайте, давайте по черзі. Прошу, депутат Тітінченко. Якщо ця комісія створюється, тоді я пропоную включити в цю комісію хоча б одного або двох представників громадської організації ветеранів воїнів АТО, якщо вони наполягали на цьому питанні. Добре. До включення. Тобто... Я тільки за. Давайте тільки приймемо рішення депутатської ситуації та залученням громадськості. Дивіться, там написано за згодою. Право дорадчого голосу. З правом дорадчого голосу. Без проблем. Тут закон в жодному чином не порушується. З правом дорадчого голосу члени цієї організації... Да, якщо давайте проголосуємо за дві особи, які можуть брати участь в цій комісії. Давайте зараз по процедурі. Оскільки проєкт рішення був проголосований за основу, там є технічна правка, чисто формальна. Ми за цю правку маємо проголосувати, а потім далі обговорити. Не проголосувавши за ці пропозиції, ми далі ставимо це питання не в легітимне поле. Просто є пропозиція, проголосували, набрали, не набрали, наступні. А ми так їх набираємо кучу і не знаємо, за кого голосуємо. За цю правку, як ви... Олександрович, ви кажіть, про що ви хочете доповідати. Я почув вас уже, мені на вухо кажете, потім надаю слово. Надійшла пропозиція внести представників АТО. Ні, спочатку була... Правка по народному контролю. По народному контролю. Так, хто за, прошу голосувати. Поміняти формулировку. Назву фракції. Вписати. Рішення прийнято. Ввести до складу комісії представників АТО. Хто за, прошу голосувати. З дорадчим до голосу. Двох. Рішення прийнято. Які ще доповнення правки? Є пропозиція в цілому. Нема заперечень? Немає. Починаємо голосування. Тринадцять. Рішення не прийнято. Зрозуміло. Значить, у нас все всіх влаштовує. Дякую.
Була пропозиція оголосити перерву. Скільки треба перерви, щоб задовольнити? Ще один проєкт? Прошу тоді, прошу. Ні, ну давайте депутатські проєкти розглянемо, потім підемо на перерву. Ви ж мені підказуєте. Олександр сказав три, там від партії один попійчик. Пропоную взяти за основу проєкт рішення про розірвання договору користування місцем на розміщення тимчасової споруди, що перебуває в комунальній державній власності від 1.08.14 року номер 44. У зв'язку з тим, що багато громадян, які проживають у Таборчанському районі, скаржаться на те, що на їхній вулиці, близько біля їхніх домівок, де проживають особи 80-річного віку, 95-річного віку, і спостерігають картину вінків, пам'ятників, їм дуже складно, ну, морально важко. Також там проживають багатодітні родини, в яких більше 3-4 дитини. Діти запитують, що тут будується кладовище, тут будуть хоронити. У зв'язку з тим, що порушені умови договору, яким міська рада надавала місце для розташування тимчасової споруди за специфікацією продажа, виходить, промислових та продовольчих товарів, було, умови договору були нарушені в тому, що зараз там здійснюється організація поховань і надання суміжних послуг. Я пропоную взяти за основу або ж розірвати договір користування, або ж зобов'язати власника не порушувати специфіку. Тобто можна продавати лише продовольчі і промислові товари. У вас питання, Вадим Іванович? Прошу. Вибачте, у мене таке питання. Дивіться, зараз ми хочемо сказати, що ви торгуєте тільки тим, чим ми скажемо. Знаєте, це є прецедент. От на окрузі у пані Мальцевої там теж є. Вони вимагають, щоб побудували магазин. Але він, той магазин, не дає прибутку. Ні один підприємець не буде там працювати, розумієте? То ви пропонуєте, щоб ми його зобов'язали торгувати тим, що буде в збиток? Розумієте, хвилинку, тому у мене таке питання. Чи не створюємо ми прецедент тим, що ми зараз, ну, в принципі, ми диктуємо умови підприємцям. І ми можемо тільки, ну, налаштувати їх проти нас, проти депутатів, що ми їм не даємо працювати. Я вас зрозуміла, але ж були порушені умови договору не передавати тимчасову споруду в користування третім особам. Ці норми були порушені. І я вас прошу взяти до уваги, що багато дуже звернень від громадян. Морально важко там проживати. Є особи, які втратили своїх близьких, похоронили, і атрибутику, і символіку похоронну із вікон спостерігати не дуже приємно. Можна перенести ритуальні послуги десь за межі житлового масиву. Ви власник цього? Надамо слово, нема заперечень для пояснень. Прошу вас. И швец, просим нас выслушать. Во-первых, я хотела спросить у вас, Валентина Владимировна, да, на какие пункты закона вы ссылаетесь? Потому что почему вы не пришли к нам, не выслушали вторую сторону конфликта? Во-первых, это конфликт соседей, в котором принимает участие всем известная Светлана Камлык. Вы как ее лучшая подруга, как юрист, да, и вы поддерживаете все вот эти письма. Согласна, значит, вы сейчас ссылаетесь на то, что нами нарушены много условий договора. Пять. Не один, нет, пять. Я видела ваши бумаги, их четыре, они у меня есть. Значит, что я вам скажу? Да, когда бралась земля в аренду, действительно, там в договоре написано, что она бралась для реализации продуктовых и промышленных товаров. Продуктовые товары... Там была продажа этих товаров, они не принесли никакой прибыли, мы работали в убытке, и он закрыли. Мы его просто изменили с специфику этого магазина на промысловые товары. То есть, прежде чем регистрируется приватный предприниматель, либо же юридическое лицо,
Они проходят регистрацию в Державном реестре юридических лиц. Почему вы не взяли запрос, какими видами деятельности мы можем заниматься? Я вот сейчас принесла бескоштовный запад Министерства юстиции, где четко указано, как Швец Наталья Николаевна, как и Питоня могут заниматься, квет, значит, 47-29, роздрібна торгівля, роздрібна торгівля іншими невживаними товарами в спеціалізованих магазинах. Йдем далі. Магазины, торгующие похоронной атрибутикой, квалифицируются как организации, занимающиеся реализацией товаров непродовольственной группы, и их работа регулируется соответствующими нормами. Подтверждение. В правилах розничной торговли непродовольственными товарами сопутствующие товары для похорон не выделяются в отдельную категорию, поэтому к ним применяются общие положения этих правил. И кроме того, магазины и мастерские имеют полное право выставлять продаваемые товар на своей территории, даже если это кому-то не нравится, согласно пунктам договора, на который вы ссылаетесь. Значит, мы должны были дотримуватись умов цього договору, використовувати об'єкти використання виключно з метою і в порядку та на умовах, визначених в цьому договорі. Що ми нарушили? В магазині торгували промышленными товарами. Какие вопросы есть к этому пункту? Второй пункт вы пишете, передавались права третьим лицам. Почему вы не берете за основу то, что вам давались ответы с налоговой службы о том, что арендатором земли являлась и остается Швец Наталья Николаевна? Она декларирует декларацию, она платит, соответственно, налоги, за которые задолженности мы платим налоги пунктуально и точно. Правильно я говорю? Правильно. Почему вы не берете во внимание то, что вам давал ответ исполкома, отдел экономики, о том, что третьим лицам ничего не передавалось? С чего вы это взяли? Света, Света, я тебе объясняю. Почитайте, пожалуйста, внимательно договор, в котором четко указано. Сейчас я найду этот... Мы, продавцы, которые торгуем. Мы взяли это помещение, передали в аренду. Подождите, конечно... Идем дальше. Согласно видам деятельности, если у предпринимателя еще имеется вид, зарегистрированный на том же Минюсте, что она имеет надавать право в аренду, то есть проверьте сайт Минюста, сейчас я вам зачитаю. Шановні колеги, я прошу, почекайте, будь ласка. Ну ви вже переходите на вияснення, на особисте. Почекайте, будь ласка, давайте так, ми зараз послухаємо депутатів, їхні пропозиції, потім проголосуємо. Ви не заперечуєте? Ні, я просто ще не сказала о том, що не змінився не власник, не користувач. В договорі указано, якщо міняється власник і користувач... Зараз, ви були на комісіях, пояснювали депутатам? Нас не приглашали, нас вообще не вызывали. Втихаря вынесли это все на сессию, не взяли во внимание ответы исполкома и налоговой службы. Полтора года вот это и ведется война. Света эти письма пишет. Мы просто устали, понимаете? Подожди, ты мне говорила, пишет Света. Там дивіться, нет людей. Я перепрошую. Зачем ты врешь? Почекайте, будь ласка. Ну, мы зараз перейдем знову на особистості. У вас, Надія Олександровна, почекайте, будь ласка. Ваше право не буде порушено. Якщо юридично будуть якісь певні крючки, а я сподіваюся, що ми не допустимо до цього, то ви можете позиватись до суду і скасувати це рішення. Да, я готова. Навіть подальше. Якщо воно буде прийнято. Угу. Будь ласка, депутати, депутат Чорний. Я подожди, що хотіла додати. От сидить депутат іменно по нашому округу. К нему жалоби від населення. Ніхто не приходив, ніколи не жалувався. Шановні колеги, і я хочу сказати, що все-таки ми як колеги і депутати, є звернення до депутата міської ради від громади, і ми як колеги, я так думаю, повинні підтримати, а все або до опрацювання, розібратися в даній ситуації, ну, як запит колеги, ми не можемо не підтримати. Ну, пропозиція в рішенні. Ну, це проект рішення вже. І от мені показує Юрій Олександрович, що немає візи юриста. Там є юридичні якісь нюанси. Так, Юрій Олександрович, ні? Немає? Які пропозиції? В цілому чи за основу? Прошу. Шановні колеги, я так розумію, що для багатьох з нас ця ситуація є незнайомою.
І ми почули тут за 5 хвилин вже три, мабуть, мнення, чи як на українському, перепрошую. Тому я звертаюсь просто до колеги своєї. Пропоную просто вам перенести це питання на наступну сесію, пройти по комісіям, розібратись, що, в чому суть вопроса, і тоді вже, щоб виважено приймати рішення, тому що, ну, я так розумію, що ситуація не однозначна там. І давайте якось, щоб не гаяти сьогодні час, і так важка сесія. Пропоную вам, Валентина, це питання перенести на наступну сесію, щоб ми на комісіях попрацювали, розібрали. Вже кожен для себе буде определяти, що з цим робити. Тому що якось, ну, з кондачка воно дійсно... Дякую. Депутат Плахотний, прошу. Шановні колеги, я там їздю кожен день, і дійсно, як колега сказала, це гнітюче таке стан, коли проїжджаєш і на тину, там, і кругом висять вінки, напроти живуть люди. На зупинці громадські, так. То моя така думка, ну, не заборонено нікому займатися ритуальними послугами. Якби ви занесли оте все в магазин, просто було написано ритуальні послуги чи ритуальні товари. І все б на цьому питання було б знято. А як ви його розвісили, воно там рік уже чи півтора висить, і проїжджаєш, і ось тобі кладбище настояще ви зробили. Заступником голови вам були надані рекомендації. Да? Тот самий, да. Підприємець Питоня. Ви подивіться, там РСУ, все там заховано. Трошки є, що там винесли, ну і то буде до їх питання. Но ви зробіть те, що ми пропонуємо, що заховайте його, напишіть ритуальні послуги і це. І я думаю, що питання зніметься. Вичерпається питання. Надійшла депутат Тітінченко, прошу. Запитання ще. Скажіть, будь ласка, от у договорі вказано користувачем місцем, що перебуває в комунальній власності, є Швець Наталія Миколаївна. Це хто? Це ви, да? Тобто ви там фактично проводите підприємницьку діяльність? Саме ви, да? Ні, не у нас, смотрите. Ну, Швець, договір з приватним підприємцем Швець. Будь ласка. Шановні друзі, надійшла гарна пропозиція від Сіромахи, може підтримаємо. Вивчимо питання і потім... Да, ви, будь ласка, прийдіть на комісію. На наступний саме раз ви. Винесемо, я не заперечуєте? Все, дякую. Володимир Володимирович, ні. Пропозиція на допрацювання. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Прошу, депутат. Шановні колеги, в мене був проект рішення про звернення до президента України та Кабінету міністрів України щодо підвищення оплати праці у сфері охорони здоров'я, збільшення обсягу медичної субвенції з державного бюджету на 2017 рік. Він пройшов всі комісії, всі погодили, але я це рішення буду в розділі депутатських запитів. Тому після перерви буду просити вас підтримати. Більше немає депутатських проєктів, чи є? А депутат Молчанов, прошу. Зараз два проекти і перерва. Так. Ну, про звіт. Відповідно до статті 42 Закону про місцеве самоврядування, на вимогу не менше половини депутатів відповідної ради, сільський, селищний, міський голова зобов'язаний прозвітувати. У зв'язку з відсутністю проекту рішення, бо ніхто з нас його не бачив, міської ради про звіт міського голови, вважаю за доручити міському голові подати звіт на затвердження. Тут є зауваження, що контроль не можна класти на міського голову, тому внесіть якусь пропозицію, або я можу внести пропозицію покласти контроль, наприклад, на комісію з законності. Візьмете? Шановні друзі, давайте по черзі. В кого які є доповнення пропозиції? Будь ласка. Ну, є пропозиція в цілому. Хто за, прошу голосувати. Ну там же в проєкті є пропозиція в цілому. Ну там контроль на міського голову покласти. Надійшла пропозиція за основу. Хто за, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Які доповнення, зміни, прошу? Змінити пункт 2, а саме контроль за виконанням покласти на комісію з питань регламенту та законності. Нема заперечень? У вас є пропозиція, прошу. У мене не пропозиція, у мене питання. Мені здається, що перша ваша, в першій редакції, воно якось більш, мабуть, логічно було б, щоб звіт був саме на міському голові. Яким чином комісія по законності зможе проконтролювати або заставити, або як зробити? Це, тобто рішення рада прийме, а міський голова вже має, мені кажеться, прислухатись. І цілком логічно, що тут буде контроль. І проконтролювати, саме... правильно? Ні, себе, особисто себе. Тобто, я просто не розумію механізму, як от я, як член комісії по законності, маю проконтролювати виконання цього рішення. Як приходить і казати, Валентин Валентинович, пішли зі мною. Я зрозумів. В принципі, залежить від пропозиції куди. В принципі, це зауваження юриста. Якщо ви з ними не погоджуєтесь, то я думаю, міський голова має намір подати проєкт. Проконтролювати. Проконтролювати самого себе і подати проєкт. Так, звісно, так. То я думаю, можна залишити без змін і ставити в цілому. Є пропозиція в цілому. Рішення не прийнято. Покажіть поіменно, будь ласка. А скільки в нас залишилось зараз на реєстрації депутатів? 20 є. У вас ще один проєкт, да? Пане Олександр. Де паш? Давайте про це. Будь ласка, наступний проект рішення. Наступний проект рішення. Так, про скасування рішення виконавчого комітету номер 51. Всі ви знаєте, що це за рішення. Будь ласка, нагадайте, що це за рішення. Це рішення про підняття тарифу до 4,50 на перевезення, яке було прийнято 17.02.2017. Угу. Депутат Степанець, прошу. Наступні пояснення заслухайте і 30 секунд, і далі будете розказувати. Значить, я не буду розказувати. Рішення виконавчого комітету було прийняте всупереч рішенню міської ради від 16.02, тобто буквально на другий день, про вжиття заходів щодо грубих порушень при перевезенні пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування в режимі маршрутного таксі, де було визначено порядок заходів для визначення вартості проїзду. Додаток додається. Тут написано, в цьому рішенні, яке приймала міська рада. І ви також його приймали. Перше, визнати бездіяльність та безвідповідальне ставлення до своїх посадових обов'язків особами органу місцевого самоврядування, які відповідальні за здійснення контролю та дотримання умов договорів. Друге, виконавчому комітету ради розглянути питання щодо розірвання договорів про організацію перевезень з ТОВ «Світ Автолегіон», ПАТ АТП 13507 та ТОВ «Велес-Ікс» та до проведення відповідного конкурсу призначити інших тимчасових перевізників. Розглянути питання щодо притягнення до відповідальності посадових осіб органу місцевого самоврядування, які належним чином не виконали своїх посадових обов'язків щодо здійснення контролю за дотриманням умов договорів
про організацію перевезень, створити комісію по тарифам та вивчити питання щодо створення комунального підприємства. Я можу говорити? Будь ласка. Значить, шановні, ну я, колеги, давайте не будемо поспішати, значить, комісія почала працювати. Ми провели вже одне засідання, вийшли на деякі цікаві моменти. Давайте до кінця перевіримо, для того, щоб потім не робити, скажімо, такого, що зараз вийде так, що комісія вийде на ті самі 4,50. Тому давайте не спішити. Я хочу проінформувати. Там дуже цікаві моменти, в тому числі. І я запрошую всіх колег прийти на комісію і послухати. Там дійсно цікаво. Шановні колеги, хочу проінформувати вас перше. Макаров подав заяву на розірвання договору на перевезення. Друге. Особа, яка відповідає в управлінні економіки за перевезення, отримала догану і лягла на лікарняний десь на місяць. Третє. Я боюсь, що таким чином, якщо ми підемо, ми взагалі паралізуємо перевезення в нашому місті. А нам далі голосувати, визначатися. У вас якесь питання, Юрій Олександрович? Юрій Олександрович, питання? Інформація. Я, шановні колеги, проінформую. Оскільки ви мене делегували у виконавчий комітет міської ради, щоб забезпечував контроль і дотримання виконання рішень міської ради, рішення було, не перебивайте, ви ж вихований, да? Рішення було про голосовість. Але всупереч дію цього рішення виконавчий комітет, не зробивши висновків і до сих пор не зробивши жодних висновків, проголосував за підвищення тарифу. Тобто виконавчий комітет проігнорував рішення органу, який його створив. Я думаю, що учасники АТО нас подивляться цей виступ і вони будуть далі реагувати, як члени виконавчого комітету, на ці неподобства. Зараз не йде питання про якісь там тарифи, розрахунки чи цифри. Йде питання щодо ігнорування органом, створеним міською радою, виконання рішень ради. Всього-навсього. І для того, щоб привести відповідність та повернутися до ісходної крапки, до ісходної східців і потім далі рухатись вперед. Шановні колеги, хочу вас проінформувати. Створена комісія, це перше, яка вивчає зараз ситуацію про перевезення, це перше. Друге, людина, яка відповідала за роботу з перевізниками, отримала догану і зараз на лікарняному. Третє, що було прописано в рішенні розірвати угоди з перевізниками, давайте розірвемо, тоді завтра місто залишиться без перевезень. І рішення було і завести інших перевізників. Будь ласка, кого ми можемо завести інших? Там було написано той, розглянути. Ну розглянути. Той перевізник, який брався возити по 4 гривні, через 5 днів возив по 4,50, а зараз взагалі. Це самий складний маршрут, 24-й, де немає у нас 7 автобусів, тільки 2 автобуси. Отут його колеги, може послухаємо їх? Нема заперечень, перевізники тут. Там вони виступали на комісіях. Руслан Станович, ви хочете щось сказати? Прошу. Як депутат обласної ради, Кіровоградської обласної ради, мушу доповісти і проінформувати шановне товариство. Ну, в першу чергу, колег, запрошених, ну і громаду нашого міста. Адже ми, мешканці міста, є абонентами обласного підприємства «Дніпро-Кіровоград», яке поставляє нам питну воду, під сумнівом питання, звичайно, питна, і також забезпечує водовідведення. Така ж ситуація приблизно склалася в обласній раді разом з адміністрацією щодо затвердження нового тарифу на водопостачання і водовідведення. На той момент директор підприємства, не узгодивши ситуацію з депутатами, в принципі, ввівши в оману, отримав підтримку профільної комісії жилищно-комунального господарства обласної ради, поїхав затверджувати тарифи. Нові. Ціною 21 гривня, там 30 чимось копійок. Дуже сильно громади нашої області обурилися, внесли пропозицію і депутати проголосували обласної ради скасувати, тобто зупинити, встановити мораторій на підняття тарифу на водоподання і водовідведення. Та ж сама ситуація у нас сьогодні в стінах міської ради. Тільки питання перевезення. Обласна рада створила робочу групу. Робоча група буде
вивчати економічно обґрунтований тариф і пропонувати директору підприємства, які можна застосувати механізми щодо того, щоб не піднімати тариф. Я перепрошую, з приводу перевезень по нашому місту. Тепер повертаємося до нашого. Місто Світловодськ розглядає питання підняття тарифу на перевезення в громадському транспорті після того, коли робоча група чи комісія розгляне, чи до того. Бо виходить, у мене складається думка, що якби сьогодні орган місцевого самоврядування Світловодську дали порулить в області, сьогодні були б уже тарифи на водопостачання і водовідведення 21 гривня 30 чимось копійок. І сказали би нам, що давайте, пускай буде такий тариф, а потім комісія попрацює і може потім, може так воно і встановиться. Ось бачите, яка логіка? Область зупинила рішення незаконне, злочинне, без економічного обґрунтування, а ми повинні погодитися з тим, що ми дали виконкому затвердити і своє рішення, ну, рішення депутатів міської ради, абсолютно нівелювали. А там чітко сказано провести, дослідити і потім тільки виносити. Руслан Олександрович, три хвилини регламент. Ну, шановні депутати, будь ласка, маєте будь ласка політичну відповідальність. В області понесла одна і інші політичні сили за такі швидко прийняті рішення по воді. Якщо ви сьогодні вважаєте, що це неправильний алгоритм спочатку дослідження, а потім встановлення, то будете нести ви відповідальність. Дякую. А були вибори вже в Кропивницькому чи ні? Ну, в партії вже політична відповідальність. Голосуєте або ні? Ви скажете, понесли відповідальність. Вибори пройшли чи як? Люди ж зараз все бачать. А, так що таки дивляться, що не понесли відповідальність. Я пояснюю присутнім депутатам. Управління економіки отримало пропозиції з розрахунками від перевізників. Вивчило ці питання. Потім є регуляторка. На місяць це було оприлюднено і чекали зворотнього зв'язку. Від економістів, від юристів, від мешканців нашого міста ні одного звернення не було. Питання було винесено на виконавчий комітет, тому що це повноваження виконавчого комітету, який збирається раз в неділю оперативно. Питання не було проголосовано, тому що одна з політичних сил не проголосувала. Далі пішли проблеми по виконавчому комітету, потім на сесії виконавчий комітет був змінений, який після вже затвердження на сесії наступний день був скликаний і проголосував за тарифи 4,50. Я ще раз кажу, що один з перевізників взявся возити по 4 гривні. Повозив 5 днів, а зараз написав заяву управління економіки, що він буде розривати з управлінням економіки договор на перевезення. Це ФОП Макаров. Прошу, пане Олександре. Тоді, знаєте, про політичну відповідальність вже було сказано. Якщо на початку каденції, Валентина Валентиновича, ви казали, що ви чуєте громаду міста, і ви робите все на користь громади, то у нас що тоді відбувається? 600 підписів, потім ще 400 з гаком на виконкомі. Це не думка громади? Як це називається? Слухайте, це питання до мене чи що? До вас. Ну, сформулюйте, щоб я зрозумів. Я не зрозумів питання. 600 підписів, підписів, це є 600 підписів. Так. 600 підписів проти підняття тарифів на перевезення в громадському транспорті. Це для вас не аргумент? Чи громада міста для вас вже нічого не значить? Що це таке? Сідайте, буду відповідати по пунктам. Перше, пояснюю. Перевізники мають певні повноваження розрахувати тариф і свої пропозиції подати в управління економіки. Далі управління економіки перевіряє тариф. Якщо знаходить певні моменти, викликає перевізників, і з ними це питання обговорює і визначаються, шукають раціональну середину. Питання було винесено на обговорення на громаду на місяць. Пройшов місяць, ні одного звернення від громади не було. Тут є керівник управління економіки. Були звернення, Марія Івановна, чи ні? Скажіть, будь ласка. Значить, звернення було Надії Мальцевої, і тоді збиралася комісія, наскільки я ще тоді не була керівником управління економіки, але є протокольно, і де я бачила, коли збиралася комісія,
і вирішувалося це питання. Ну, до самої процедури, то, що опубліковувався регуляторний акт і давався він на розгляд, це термін місячний, коли мали люди надати свої зауваження або пропозиції щодо цього тарифу, який був у регуляторному акті 5 гривень, жодного звернення у цю... Ні, почекайте, Надія Олексійовна, давайте ми будемо зараз до проєкту рішення вносити пропозиції і голосувати. 5 гривень звернень не було. Уже коли ви звернулися, ви вирішували по 4,50, але регуляторний акт був на 5 гривень. Дякую. Депутат Плахотний, прошу. Антонович, якісь зміни, пропозиції чи інформація? Буквально два слова. Якби в нас у місті перевезення і надання комунальних послуг виконувалися відмінно і безкоштовно, то деякі б депутати втратили смисл житті в нашому місті жити. І якби ще сніг прибирався якісно і вчасно? Давайте, прошу. Це питання пройшло по комісіям, давайте в цілому голосувати. Надійшла пропозиція в цілому. Ковальчук, прошу. Тетяна Ковальчук-Москаленко, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дивіться, питання не в тому, що перевезення, не перевезення. Питання в суті є рішення сесії міської ради, і воно не виконано. Якщо ми підемо цим шляхом, то ми, ну, грош нам ціна. Наші рішення можна не виконувати, а робити так, як кому заманеться. Питання в виконанні рішення сесії міської ради. Ну, скажіть мені, будь ласка, рішення прийнято, щоб розірвати договори. Треба розірвати їх чи ні? Там розглянути. З винними. В рішенні прописано знайти винних, розглянути тарифи, обґрунтованість цих тарифів, а потім їх приймати. То я ж кажу, що створена комісія, яка вивчає питання. Вивчає питання, винесена догана працівнику, який відповідає за перевезення і організацію перевезення, відносини з перевізниками. Шановні друзі, ну йде ж процедура, ми ж не можемо за один день зробити все. Пропозиція в цілому. Починаємо голосування. Рішення не прийнято. Непогано. На годину оголошую перерву. Всі обідаємо чи вечеряємо, приходимо працювати далі. А встигнете за півгодини? Ні. Шановні друзі, зараз 5 хвилин в 35 без 15. Шановні друзі, без 15, 45 хвилин, збираємось. Як же